Листопад за вікном. Вітаємо вас з першим днем прекрасного осіннього місяця. І не вірте тим, хто каже, що останній місяць осені похмура і нудна пора. Листопад – чудова нагода рушити на прогулянку осіннім парком. Якщо буде момент, піймайте обличчям ніжний сонячний промінчик. Якщо ж сонце сховається за хмарами, то це чудовий привід приміряти новий шалик та рукавички. Листопад – прекрасний привід навчитися готувати нову страву і запросити друзів у гості. І немає значення, що це буде – душевна вечеря або жвава вечірка до ранку. Головне – отримуйте насолоду від спілкування з близькими людьми. Листопад – слушний момент зробити світ добрішим і дати притулок бездомному песикові або котеняті. А ще гарний привід підгодовувати птахів біля дому. Листопад – це час, коли можна насолоджуватися переглядом телепередач. І почати ми вам радимо зранку по-київськи, адже в перший чудовий день листопада ми підготували для вас безліч цікавинок та корисних інформативних фактів. А ще запросили у нашу студію гостей, котрі розкажуть про найважливіші речі. І першим до нас завітає керівник Центру розвитку інновацій Сергій Лобойко, який розповість про механізм участі мешканців столиці у бюджеті міста, а також повідомить усі важливі правила, яких слід дотримуватися при подачі заявок. Наступним нашим гостем буде кандидат технічних наук Галина Михайлова. З нею поговоримо про технічні характеристики теплих ковдр та дізнаємось про переваги і недоліки їх наповнювачів. І завершувати наш ефір будемо мистецько, адже до нашої студії ми запросили письменника, кіносценариста, майстра оповідань Василя Трубая, який поділиться з нами своєю творчістю, а також принесе для вас подаруночок, тож обов'язково дочекайтесь на його появу у нашій студії. За прямі включення у нас сьогодні відповідає наш жвавий Андрій Нєшин, який вже від самого ранку вирушив на локації цікавих подій у столиці, аби першим потрапити туди і дізнатись для вас лише найсвіжішу інформацію. А із сюжетів наших журналістів ви довідаєтеся про спрощені правила оформлення субсидій, термін придатності побутових речей, а також про те, які переваги від вступу України в ЄС бачать мешканці столиці. І задати інформаційний ритм нашому ефіру вже готова наша чарівна колега Олександра Роздорожня, адже вона підготувала для вас лише найактуальнішу добірку новин. Отож, далі СТН, а ми ж бажаємо вам тільки легкого та бадьорого пробудження. Доброго і бадьорого ранку бажає вам команда СТН. Ми традиційно підготували добірку свіжих новин, аби про все найважливіше ви дізнавалися першими. Ситуація на Східному фронті залишається складною. Понад два десятки обстрілів здійснили ворожі війська минулої доби. Збройні провокації відбуваються на усіх трьох напрямках фронту з використанням важкої артилерії. На Донецькому напрямку бойові дії тривають цілодобово. Напередодні Авдіївку поливали вогнем безперервно 4 години. У районі Верхньотурецького відбувся бій, що тривав майже годину. Так само гаряче на Маріупольському напрямку. Загалом спокійних районів на фронті зараз немає. Українські військові змушені відкривати вогонь у відповідь. Внаслідок бойових дій є втрати. За минулу добу внаслідок активних бойових дій один український військовослужбовець загинув, 8 отримали поранення. Один загиблий – це під час бойового зіткнення в Верхньотурецькому. По поранених – всі вони були поранені під час обстрілів. 4 в Авдіївці. Один – позиція шахта Бутівка, один – Верхньотурецький і два – у Луганському. У зоні АТО правоохоронці викрили одразу 4 схованки зі зброєю та боєприпасами, повідомляє прес-служба СБУ. Схорони облаштували у Лисичанському і Старобільському районах Луганщини, а також у Бахмутському та Мар'їнському районах Донеччини. Співробітники СБУ вилучили зі схованок 2 артилерійських снаряди, 5 гранатометів, 3 протипіхотні та протитанкові міни, 7 гранат, понад 4 тисячі набоїв різного калібру та 2 кілограми пластиду. Вирішується питання про відкриття кримінальних проваджень. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії. В столичному метрополітені закликають збільшити кількість поліцейських на станціях, а ще вимагають надати працівникам підземки індивідуальні засоби захисту. Така необхідність гостро постала після нападу та поранення працівника воєнізованої охорони метро. У неділю ввечері пасажир, якого намагалися затримати після незаконного використання ним картки киянина, вистрілив у правоохоронця. Зараз постраждалий перебуває у тяжкому стані у лікарні. Це вже 6-й напад на працівників метрополітену за цей рік. До того ж, у метро почастішали випадки затримання пасажирів з вогнепальною та холодною зброєю, а також вибухонебезпечними предметами.
Учитывая сложившиеся обстоятельства, мы будем обращаться к руководству национальной полиции с просьбой увеличить количество полицейских на станциях. Мы рассматриваем сейчас возможность дополнительного приобретения средств индивидуальной защиты для наших сотрудников военизированной охраны. А также я хочу обратиться к нашим пассажирам. Быть бдительными и быть внимательными. Обращать внимание на то, с кем вы, кто едет рядом с вами. Обращать внимание на предметы, которые оставлены на станциях. И по всем случаям сообщать об этом дежурным по станциям или сотрудникам полиции. Парламент цього тижня візьметься за банківську сферу, охорону здоров'я, завершить питання житлово-комунального господарства та спробує виправити ситуацію, що спричинила шквал обговорень. Йдеться про підвищення зарплатні депутатам. Півтора тижня тому нардепи практично вдвічі вирішили збільшити собі заробітну плату. Утім, рішення виправити ситуацію, переконує спікер Верховної Ради Андрій Парубій, у народних обранців практично одностайне. Готується постанова сьогодні. За підписами голів фракцій, принаймні більшість голів фракцій зголосили, що вони будуть цю постанову підтримувати, щоб завтра ми цей проект постанови змогли і розглянути на бюджетному комітеті. Я говорив з головою бюджетного комітету, вони готові це питання розглянути. І в цьому проєкті постанови буде пропозиція вилучити пункт 3 і 4, які стосуються власне заробітної плати. У десятеро більше – 25 тисяч гривень відтепер складатиме щорічна допомога сім'ям киян загиблих в АТО. Така можливість з'явилась після додаткового фінансування столичної програми «Турбота», яке збільшили удвічі. Ще 280 мільйонів гривень виділили на придбання житла, в тому числі і ветеранам АТО. Цьогоріч також збільшили кошти на оздоровлення киян пільгової категорії. Крім того, міська влада придбала 10 спецавтомобілів для перевезення людей з порушенням опорно-рухового апарату. Гроші ще на таку ж кількість машин депутати виділили на останній сесії минулого тижня. А для реабілітації інвалідів добудують новий центр. Ми в цьому році плануємо завершити реконструкцію Центру соціальної реабілітації інвалідів на вулиці Теліги, яка тягнеться, на жаль, з 2002 року. Там більше кримінальних проваджень, на жаль, чим квадратних метрів. Але ми знайшли можливості завершити це будівництво. Рівний доступ до освіти для усіх. У столиці планують наступного року відкрити 2 школи з можливістю інклюзивної освіти, аби діти-інваліди могли навчатися разом зі звичайними в однакових умовах. На сьогодні інклюзивне навчання для близько 1000 дітлахів забезпечують 200 класів у школах та 60 групах у дитячих садочках. Щоб збільшити цю кількість, планують не лише зводити нові спеціально обладнані школи, але й переоблаштовувати вже існуючі навчальні заклади, повідомила заступник голови КМДА Ганна Старостенко. Ми розуміємо, що потрібно побудувати пандус. Якщо не дозволяє широта коридорів, треба розширювати коридори, треба спеціально обладнувати вбиральні, треба робити спеціальні кімнати для відпочинку, адже при такому великому навантаженні діти з особливими потребами мають право відпочити в кімнаті, якщо раптом вони відчувають уже перенапруження. Тому це комплекс заходів. На жаль, сьогодні тільки 10% з 700 тисяч дітей, які мають особливий розвиток, можуть залучені до навчального процесу. Це надзвичайно мала цифра і дуже важко думати про долю дітей, які не навчаються, які не мають можливості соціалізуватися в середовищі своїх однолітків. На цьому в мене все. Наступну добірку новин не пропустіть рівно о 8:00. Ну, просто зараз бадьорий ранок по-київськи. За вами продовжать наші, як завжди, веселі Андрій та Катя. Вам слово. Дякуємо тобі, Саша, за ранкову порцію новин. Ти завжди тримаєш нам і задаєш нашому ефіру такий інформаційний ритм. Ну, а ми не будемо з Катою тебе затримувати, щоб ти встигла підготувати свій наступний випуск, яким ми будемо тебе чекати вже менш ніж за годину у цій студії. Тож побачимось вже рівно о 8:00. До зустрічі вже менше ніж за годину. Будемо чекати. Побачимося. А ми продовжуємо наш помаранчевий ефір ранку по-київськи, протягом якого з задоволенням ділитимемося усім, що знаємо самі, тож далеко не відходьте, ми повернемося за декілька хвилин.
Доброго, жвавого та неодмінно продуктивного дня бажаємо вам ми та вся наша команда «Ранку по-київськи». Дякуємо, що залишаєтесь на каналі Європейської столиці, бо ми маємо в своєму запасі безліч корисної та свіжої інформації, яку готові розповісти просто зараз. Однак перед тим, як продовжити повідомляти вам свіжі новини сьогодення, пропоную всім разом пригадати, чим прославився цей день у минулому. Отож, 1 листопада, але 1512 року для огляду відвідувачами уперше було відкрито розпис Сікстинської капели «Руки неперевершеного Мікеланджело», який провів над роботою у цьому приміщенні 4 довгих роки – з 1508 по 1512 роки. Кілька разів він змушений був переривати роботу, зокрема влітку 1510 року, коли розлючений безпристрасною відповіддю художника «Закінчу, коли зможу», папа в гніві вдарив його своїм ціпком і поїхав у Болоню, не заплативши за виконану частину рукопису жодної копійки. Оскільки гроші потрібні були Мікеланджело для продовження роботи, йому довелось їздити з папою по всьому світу. Та все ж, закінчивши розпис, як зізнався сам Мікеланджело, він ще довго не міг дивитися униз, нічого не бачив. І якщо йому треба було прочитати книгу або лист, піднімав їх вище голови і дивився знизу вгору. Ось така жертвена робота, якою, сподіваюся, будуть насолоджуватися і наші нащадки. А тепер повертаємося від подій минульщини до новин сьогодення. Державне підприємство «Київський бронетанковий завод» розробив бойовий модуль «Вій», повідомляє прес-служба Держконцерну «Укроборонпром». У повідомленні йдеться, що озброєння виготовлено в Україні та з вітчизняних комплектуючих, а «Вій» є яскравим прикладом кооперації державних та приватних підприємств. Зокрема, новий бойовий модуль призначений для ураження на дальності до 2 кілометрів живої сили транспорту повітряних цілей на висоті до 1000 метрів. Розробники стверджують, що завдяки сучасним електронним системам робота модуля здійснюється дистанційно, з можливістю використання тепловізійних прицілів. Однією з головних особливостей «Вію» є високий темп стрільби – 50 снарядів за секунду. У Національному військово-історичному музеї відкрили виставку «Миротворча діяльність України. Дипломати у гарячих точках світу», повідомляють організатори. Зокрема, виставка покликана відкрити широкому загалу глядачів діяльність українських військовослужбовців, спрямовану на підтримку миру у світі. Загалом, за роки незалежності України у міжнародних миротворчих операціях взяли участь понад 42 тисячі українських військових, а здобутий досвід допомагає їм ефективніше виконувати військові завдання у зоні проведення АТО. Через псевдомінувальників бюджет столиці постраждав на 6 мільйонів гривень, повідомляє прес-служба Національної поліції України. Зокрема, нині в поліцію вдвічі частіше надходять анонімні дзвінки про вибухонебезпечні предмети в громадських місцях. За 2016 рік правоохоронці перевірили понад 200 анонімних повідомлень про замінування, а в минулому році кількість таких повідомлень була в половину меншою. У поліції зазначають, що обслуговування одного такого виклику поліцією та іншими службами обходиться в 30 тисяч гривень. Загалом за поточний рік зловмисники намінували на суму понад 6 мільйонів гривень. У відомстві застерігають, що за неправдиве повідомлення про загрозу безпеки громадян жартівникам загрожує від 2 до 8 років в'язниці. У Києві розпочалася олімпіада для робочих рук, повідомляє прес-служба Державної служби зайнятості. Зокрема, вперше в Україні відбувається конгрес професійної майстерності, який постійно проводять у понад 70 країнах світу. У відомстві зазначають, що олімпіада обов'язково підвищить престиж робітничих професій серед молоді. Важливо, що у рамках конкурсу порушуються питання розвитку не лише робітничих спеціальностей, а й інженерних компетенцій, як мобільна робототехніка, адже це питання розвитку інновацій в Україні. Загалом участь у заході візьмуть 150 представників таких професій, як кулінарне та кондитерське мистецтво, технологія моди, зварювальні роботи, сухе будівництво, облицювальні роботи, сантехніка та багато іншого. На інтернет-порталі зараз є можливість замовити безкоштовні кредитні картки з пільговим періодом до 90 днів. Деталі можна дізнатися на сайті Finance.ua, а тим часом ми повідомимо вам курс валют на сьогодні. Тож... Згідно з офіційним курсом Національного банку України, 1 долар коштує 25 гривень 49 копійок, євро – 27 гривень 84 копійки, а російський рубль – 40 копійок. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар – купівля 25 гривень 62 копійки, продаж – 25 гривень 95 копійок, євро – купівля 27 гривень 90 копійок, продаж – 28 гривень 49 копійок, а російський рубль – купівля 38 копійок і 41 копійка, продаж.
Прекрасних див сповнений наш світ, і чимало з них знаходиться в Україні. І ми не втомлюємося вам про них розповідати. От одне з таких природних чудес – це писаний камінь, котрий розташовується у Карпатах. Цей камінь на вигляд схожий на велику брилу пісковика, яка здіймається на висоту понад 100 метрів. Це приблизно висота триповерхового будинку. За тисячі років під дією вітрів камінь потріскав, а верхівка розпалась на уламки. Цей валун приваблює своєю таємничістю, адже він геть увесь вкритий символами – хрестами, ромбами, фігурками. Найкраще видно ці ребуси на світанку або ж з моменту заходу сонця. Ці символи поки що не вдалося нікому розшифрувати. Незвичність цього місця приваблює тих, хто шукає сенс життя. Кажуть, що саме тут карпатський Робін Гуд Олекса Довбуш заховав свої скарби і закарбував їх своїм власним підписом. А ще це місце оточене легендами. Одна з них розповідає, що колись в Карпатах жили люди-велетні. На могилі їхнього вожака і було встановлено писаний камінь. А всередині неї сидить старий-престарий велетень і читає книгу минулих і майбутніх днів. І про все в тій книзі написано і про минуле, і про прийдешнє. Певно, там написано і яка сьогодні погода у Києві. Однак вірніше нам буде про те запитати у нашого жвавого Андрія Нішина. Він вже з нами на прямому зв'язку і готовий розказати про метеоситуацію на столичних вулицях. Андрію, доброго ранку тобі. Що ж розповідає, яка сьогодні погода у столиці вранці? Вітаю, студія. Доброго ранку, глядачі. Ну, про метеоситуацію зараз розповім, Андрій, про віршику традиційно. Розпочався листопад, пожовтів вишневий сад. Сонце сховалося за хмарами, день коротше, сонце низько. І зима отже близько. Вітер нам співа пісні, під ногами килим з листя. Хоч порадує всіх нас, що у Києві сьогодні дощу не буде, снігу теж. Хоч і хмарами важкими все затягнути сьогодні. Тільки діти не сумують, в них канікули у школах, а у серцях завжди весна. Тож збираємося по справах, чи то на роботу, одягайтеся тепліше, ну і зранку залишайтесь з нами завжди цікавіше. Тож, принагідно, я всім побажаю погоди хорошої, гарного настрою і залишайтесь на нашому телеканалі. Студія. Дякуємо тобі, Андрію, за такий поетичний підхід до опису синоптичної ситуації. Я певен, що тобі вдалося підняти настрій нашим телеглядачам, а тим часом я перейду до прогнозу погоди по всій території України. Отже, на заході України протягом дня буде хмарно і без опадів. У день синоптики прогнозують дощ із снігом. Температура повітря плюс 9 градусів, а нічне повітря стає дедалі морознішим. Термометр покаже 2 поділки нижче нуля. Мешканці півночі можуть насолоджуватись погожою дниною. Синоптики передбачають дощ тільки на ніч, а вдень – без опадів. Температура повітря 4 градуси тепла, а позначки ртутного стовпчика все більше нагадуватимуть нам, що зима дуже близько, а тому вдягайтеся тепліше. Уночі передбачається до мінус 3 градусів. На сході нашої країни сьогодні буде пасмурно, вдень опадів не передбачається, а от уночі можливий мокрий сніг. Температура повітря 4 градуси вище нуля, а вночі по-справжньому зимно – 3 градуси морозу. Мешканцям південних областей сьогодні нічого не перешкоджатиме прогулятися на свіжому повітрі, адже у день синоптики не передбачають опадів. Уночі ж можливий мокрий сніг, температура повітря в день плюс 5 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра покаже 2 поділки нижче нуля. Ну і погода по-київськи сьогодні потішить киян та гостей столиці, адже вдень буде без опадів. Але синоптики прогнозують мокрий сніг вночі. Температура повітря 3 градуси тепла, а вночі ртутний стовпчик покаже 2 поділки нижче нуля. Ну а ми ж зичимо вам лише гарної днини за будь-якої погоди і крокуємо нашим ефіром далі. Так як у світі не існує вічного двигуна, так і не існує речей, які ми можемо використовувати необмежену кількість разів. До прикладу, термін придатності має навіть взуття. Зокрема, спортивні кросівки потрібно змінювати після кожних 400-500 кілометрів пробігу, бо ж інакше воно втрачає свої амортизуючі властивості, що призводить до збільшення навантаження на суглоби. Подібні речі про термін придатності, яких ми навіть не замислюємось, бо звикли вважати їх безстроковими, оточують нас усюди, зокрема і в межах нашої квартири. Не вірите? Тоді пропонуємо вам з'ясувати, скільки подібних предметів, які давно слід замінити, знаходяться у вашій оселі, а допоможе вам у цьому експерименті наша допитлива Іванка Слободянюк. Отож, увага на екран.
Ми завжди пам'ятаємо, що треба перевірити термін придатності молока, стежимо за збереженням косметичних засобів, але залишаємо без уваги величезну кількість предметів, які оточують нас часом довше, ніж варто було б. Отож, відкриваємо завісу. Подушка з будь-яким наповнювачем з часом стає домівкою для польових кліщів, а неминуча втрата форми стає причиною болю у шиї. Тому її потрібно міняти кожні 2-3 роки та звертати увагу на склад при покупці. Якщо ви обираєте подушки, зараз є дуже багато з штучними наповнювачами, то варто звернути увагу на їх якість, потримати, помняти. Якщо наповнювач сипається вниз, значить це спочатку вже неякісна подушка. Домашні капці – ідеальна річ для розмноження грибка. Їх потрібно часто прати та міняти кожні 6 місяців. Що ж стосується банних предметів, мочалку потрібно змінювати кожні 6 місяців, тому що в них може з'являтися пліснява. Рушники можуть вам прослужити від 1 до 3 років. В мокрих рушниках зачасту заводяться бактерії, і навіть прання їм не допоможе. Зубну щітку потрібно змінювати кожні 3 місяці, і не тільки коли вона починає мати поганий вигляд, а й після хвороби, оскільки є ризик захворіти знову. Це волога. Мікроорганізми, мікроби, палички, інші бактерії, які є на щітках, і вони теж прекрасно себе почувають. Стосовно повсякденних речей на туалетному столі, гребінець може вам прослужити не більше року. Також його потрібно мити кожного тижня. Парфуми можуть зберігатися від 1 до 3 років, в закритому стані – до 4 років. Кожен споживач повинен дивитися на ту практичну сторону справи, яка його дуже зацікавила. Тобто треба визначати якість, з якою метою ви обираєте цей продукт. Наскільки ви плануєте довго, тривалий час використовувати? На кухні речі також не можуть жити довго. Приправи потрібно купляти кожні півроку, тому що вони втрачають свої властивості і не дають стравам бажаного смаку. Борошно першого сорту може зберігатися 6 місяців, а вищого сорту – 12 місяців. Посуд краще змінювати кожен рік або придбати високоякісний, який не має у собі шкідливих речовин. І тоді вам не потрібно буде постійно витрачати на нього гроші. Найкращий керамічний посуд, він може служити вічно. Треба звертати увагу тільки на стан глазурі, якою покрито, щоб це не було вищато, щоб не було тріщин. Що стосується скляного посуду, теж універсальний посуд, який не взаємодіє з агресивними харчовими якимись елементами, кислотами, вугами, іншими, скажімо, речовинами, які є в продуктах харчування. Прекрасний посуд, який теж може слугувати вічно. Не обов'язково викидати все, що є у вашому домі, але бажано змінювати речі, які відповідають за гігієну та здоров'я. Тут можна просто дивитися адекватно на качество речей, на сроки годності, які вказані виробником, тому що вони вказані там не зря. Вот. І старатися придерживатися цих всіх стандартних норм. Отож, Ранок по-київськи піклується про вас і бажає вам слідкувати за станом речей, вчасно їх змінювати, прати, доглядати, і тоді у вашому домі ніколи не буде проблем. Коли з'являється вільний час на відпочинок, то, мабуть, однією з найбільших суперечностей сім'ї є розбіжність інтересів. Мама хоче на шопінг, тато зустрітися з давніми друзями, а дитина підліток і взагалі нічого не бажає, а тільки прагне непомітно сховатися куди-небудь з планшетом або смартфоном. Ви здивуєтеся, але чудовим приводом разом провести дозвілля стане відвідування музею. І не думайте, що це нудно, адже у світі існують десятки, а то й сотні музеїв, які точно зацікавлять усіх членів сім'ї. Ось, наприклад, в американському Гатлінбургу, що в штаті Теннессі, розташований музей сільничок. Так-так, виявляється, що там зібрано понад 20 тисяч столових приладів, за допомогою яких можна простежити, як змінювалися пріоритети в житті, починаючи з 19 століття. Ніжних янголів, розкішні карети витіснили герої перших мультфільмів Діснея, політ людини в космос, науковий прогрес, сучасний гламур – це все відбилось на простих і скромних предметах, що прикрашають кухонний стіл. Господиня музею Андреа Лудда 25 років збирала майбутні експонати. Крім несподіваної тематики, музей привертає увагу різноманітністю експонатів. Тут представлені сільнички у формі грибів, гамбургерів, хот-догів, астронавтів, лампочок і навіть вставної щелепи. Незамінні помічники любителів куховарити стали справжніми витворами мистецтва. Однак далеко їхати не варто, адже наші митці йдуть у ногу з часом, намагаються осучаснювати мистецтво та організовують різноманітні заходи. І ми підготували для вас добірку найцікавіших культурних подій. Отож, як мистецько провести цей день, дізнаєтесь із рубрики «Культурна столиця». В
Art в просторі Unlimited Art Foundation відбудеться прев'ю-показ нового масштабного проєкту харківського художника Сергія Якименка. На заході буде представлено кілька трьохметрових живописних полотен, колекція колажів і картини-епізоди майбутньої комікс-історії. Роботи художника створені у жанрі поп-арт і графіті. Такий формат виставки повинен розігріти апетит, заінтригувати глядача перед тим, як повністю занурити його в океан поп-арт-ілюзій. Живописні полотна будуть плавно перетікати в інсталяції і створювати єдине ціле. Наш світ мрії, переживання, емоції художник представить крізь призму поп-арту, який ви сьогодні зможете побачити на власні очі. Початок о 16-й годині. У перший день останнього місяця осені на сцену клубу «Атлас» підніметься одна з найбільш неординарних груп української сцени – «Бахрома». Це музиканти, які об'їздили великі фестивалі України. Вони вміють дивно потрапляти в настрій, поєднуючи меланхолію і романтику з повним драйвом і відривом. Сьогодні група зіграє сольний концерт, щоб подарувати осінній настрій, причому кожному свій, комусь радісний, а комусь приємно сумний. Отож, на вас чекатимуть старі хіти в новому звучанні, абсолютно нові пісні та багато інших сюрпризів. Початок концерту – 17. Сьогодні Мюнхенський театр-студія «Інтерарт» привозить у Київ виставу «Неймовірне кохання. Страшне, проте правдиве буття» за мотивами народних казок 19 та 20 сторіч. Гості з Баварії покажуть свою найсмішнішу гостросюжетну та романтичну виставу за п'єсою Олексія Слаповського «Неймовірне кохання». Вже четвертий сезон поспіль ця постановка збирає аншлаги. Яскрава комедія, у якій тонкий гумор переплітається з гострою сатирою, а наївна романтика і моральність з реаліями 90-х і сучасною прагматичністю. Отож, не пропустіть неймовірне дійство і завітайте на ВДНГ сьогодні о 17-й годині. Культурна лабораторія «Едюкеторіум» представляє персональну виставку Олени Пронькіної «Про що ти думаєш», яка є дослідженням внутрішнього світу людини та її складних зв'язків з реальністю. За допомогою особливого сюжетного наповнення та вигаданих образів авторка розповідає історію особистості, що перебуває в роздумах у глибокому проживанні свого стану та спробі усвідомити себе в цьому світі. Взаємодії персонажів передають тонкі емоції. Глядач може впізнати в них власні переживання, сумніви, запитання та суперечливі думки. Початок заходу о 17-й. Сьогодні у столиці відбудеться проєкт «Кіноконтекст», який включає у себе показ сучасних українських документальних фільмів та бесіди з їх продюсерами. Такий захід спрямований не лише на занурення в актуальні теми за допомогою кіно, а він ще й висвітлює особливості створення стрічок, стратегію їх просування, прокату та умови виробництва в українських реаліях. Розпочнеться проєкт з фільму «Українські шерифи» Романа Бондарчука, після чого усі охочі матимуть змогу поставити запитання продюсеру. Отож, завітайте до Києво-Могилянської бізнес-академії о 18:30. Ось в такому жвавому ритмі промайнули перші 30 хвилин нашого ранкового ефіру. Звісно, на цьому ми зупинятися не збираємося, тому з таким же натхненням продовжуємо вас інформувати і дарувати лише свіжі емоції. Отож, далі говоритимемо про таке. Коли виник найстаріший футбольний клуб України та яка доля його спіткала, дізнаєтеся за лічені хвилини. Також очікуємо і на включення нашого допитливого Андрія Ніжина, який вже вирушив на локації подій, щоб першим розповісти про те вам, де у столиці вже запрацювали пункти прийому та переробки поліетиленових пакетів та з яким графіком вони працюватимуть. І, звісно, не обійдеться без наших гостей, отож першим до нас завітає керівник Центру розвитку інновацій та ініціатор створення сайту електронних петицій Сергій Лобойко, з яким поговоримо про бюджет участі та про механізм подачі громадських проєктів до розгляду владою міста. Отож, радимо не перемикати, буде, як завжди, цікаво та інформативно. Доброго, жвавого та неодмінно позитивного ранку бажаємо всім, хто прокидається в компанії «Ранку» по-київськи. Сподіваємося, ви вже заварили собі філіжанку ранкового напою, вмостилися зручненько на диван і готові дізнаватися нову та корисну інформацію, якою ми маємо вдоста. І для початку ми пропонуємо погортати сторінки історії і згадати, чим відзначився цей день в минулому. А запам'ятався він, зокрема, всім вболівальникам футбольного клубу «Динамо», бо ж саме 1 листопада 1927 року вважається
датою заснування цього клубу, який є найстарішим професійним клубом міста Києва. Тоді ж до складу новоствореної команди відразу увійшли чемпіони міста з футболу, а перша офіційна гра «Динамо» відбулась 1 липня 1928 року проти збірної команди міста «Біла Церква». Вже на 5-й хвилині гри динамівці забили гол супротивникам, але все-таки цю гру програли за рахунком 1-2. Однак на сьогодні «Динамо» є найтитулованішою командою України, яка має 2 кубки володарів кубків, 1 суперкубок УЄФА, 5 суперкубків України, 9 національних кубків та 13 чемпіонських титулів, а ще займає 20-ту сходинку у списку 50 найкращих команд усіх часів. Тож, вітаємо динамівців з цією датою, зичимо їм подальших перемог та переходимо до новин сьогодення. Наразі без тепла та гарячого водопостачання у столиці залишаються понад 160 споживачів, повідомив керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. За його словами, саме така кількість мешканців тимчасово не отримує послуги внаслідок пошкоджень та планових ремонтів тепломереж. Посадовець підкреслив, що протягом минулої доби працівники «Київенерго» усунули 110 пошкоджень, що дозволило відновити опалення та гаряче водопостачання для понад 500 споживачів. Крім цього, найближчим часом у компанії планують підключити й інші. Нагадаємо, що оперативне усунення пошкоджень систем опалення та гарячого водопостачання ускладнюється через нестачу матеріалів та палива. Як відомо, така ситуація склалась внаслідок блокування рахунків теплопостачальних компаній протягом тривалого часу. Фінансування міської цільової програми «Турбота» збільшено майже удвічі, повідомив заступник голови КМДА Микола Поворознік. Завдяки цьому близько 1400 громадян пільгових категорій було оздоровлено. Крім цього, вперше передбачено оздоровлення дітей з обмеженими фізичними можливостями, а саме хворих на церебральний параліч. Посадовець зазначив, що у 10 разів збільшено виплату одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих киян, учасників АТО та Героїв Небесної Сотні. Крім цього, міською владою профінансовано 10 автомобілів спеціального призначення, а на останній сесії Київради проголосовано за придбання ще 10 автівок для перевезення людей з порушенням опорно-рухового апарату. Заступник голови КМДА підкреслив, що на суму понад 21 тисячу гривень закуплено електричні візки, багатофункціональні ліжка, протипролежневі матраси та багато іншого. Цього року в 10 разів буде збільшено матеріальну допомогу для сімей загиблих у зоні АТО та на Майдані, повідомив керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. За його словами, завдяки перевиконанню міського бюджету, зважаючи на консультації з родинами та відповідними організаціями, було вирішено підвищити суму матеріальної допомоги до 25 тисяч гривень. Як відомо, у 2014 році така сума становила 2,5 тисячі гривень. Посадовець наголосив, що розмір матеріальної допомоги наразі збільшено тільки для родин загиблих. По коригуванню інших виплат рішення буде ухвалено у 2017 році. Крім цього, Київрада виділила 280 мільйонів гривень, які можна буде використати для придбання житла, у тому числі для учасників антитерористичної операції. У Києві пройшов науково-практичний форум з впровадження систем автоматичної фотофіксації порушень правил дорожнього руху. Зокрема, на ВДНГ у павільйоні «Київ Smart City Hub» за участю законодавців і учасників ринку, представників МВС та Національної поліції України було розглянуто правила створення нормативно-правової бази у галузі впровадження систем безпеки дорожнього руху та фотофіксації. Ранок по-київськи триває, ми завжди з великого потоку інформації обираємо найактуальніші новини не лише з життя столиці, а й України в цілому. Також не оминаємо тієї ситуації, яка турбує зараз кожного українця. Щоранку ми дізнаємось, як минула ніч на сході нашої держави. Отже, про останні події з буремного Донбасу маємо можливість довідатись і зараз, адже з нами на прямому зв'язку речник штабу АТО Віктор Шубець. Пане Вікторе, вітаємо вас. Тож, чи продовжують російсько-окупаційні війська відкривати вогонь по позиціях наших військових та як загалом минула ніч у зоні АТО? Протистояння збройне на сході України продовжується. Російсько-окупаційні війська продовжують обстріли українських позицій, порушуючи мінські домовленості. Протягом минулого дня відбулося 36 обстрілів наших позицій. На Маріупольському напрямку зафіксовано 17 таких провокацій. Укріплення Збройних сил України поблизу Гранітного, Лебединського, Внутрішнього та Малотроїцького. Противник обстріляв з кулеметів калібру гранатометів та прилетів зброї. Збережного зростання БМП, а в районі Кутного бойовики вели вогонь з мінометів 120-го калібру. Також у Широкому та Красногорівці
або використовувані намети 81 закону цього коріння. На Ланському напрямку відбувалося вже обстріли українських позицій в районах Нижнє Тепло та Лопастино. Ворог використовував протистрілки антитерористичні операції на намети Кримської зброї, а затим кримські компанілості вогнем мінометів 120-го калібру та артилерії 122-го калібру. На Донецькому напрямку зафіксовано 10 обстрілів в районі Луганського російського окупаційного війська. Використовували проти українських воїнів вогонь БМП, Авдіївські, Шкідусівські, Снятарецькому міномети 82-го калібру, кулемети, гранатомети та стрілецькі зброї. Обстріли не припинилися і тільки опівночі. До 7-ї години відбулося декілька обстрілів, зокрема важкого озброєння зараз поки що нічого немає. Що ж, дякуємо вам, пане Вікторе, за те, що змогли з нами поспілкуватись. Я нагадаю про ситуацію на сході країни, нам розповів речник штабу АТО Віктор Шубець. Поліетилен є одним з найпопулярніших матеріалів, без якого важко уявити повсякденне життя. До речі, перші подібні вироби з'явилися ще у середині 50-х років в Америці. І, звісно, відразу ж завоювали величезну популярність. Коли поліетиленовий пакет тісно ввійшов в обіг, це здавалося революцією – зручно, практично та дешево. Однак при всіх очевидних перевагах пластикових пакетів вони мають особливості, через які сучасне світове співтовариство вважає за краще відмовитися від їх застосування. Найперше через те, що на їх виготовлення витрачаються невідновлювальні і обмежені природні ресурси – нафта та природний газ. По-друге, найбільшим їх недоліком є те, що поліетилен не піддається процесам біологічного розкладення. Фактично, час розкладання пластикового пакета може тривати до 1000 років. Однак від сьогодні у мешканців столиці з'явилася можливість не викидати поліетиленовий пакет до сміттєвого бака, а здати його на переробку. Як це зробити, вже знає наш Андрій Няшин. Що ж, Андрію, доброго ранку. Тобі розповідають, де приймають поліетиленові пакети і, власне, який мінімальний об'єм можна здати до пункту переробки. Так, вітаю студію, доброго ранку, глядачі. Хочу повідомити, що сьогодні дійсно в нашій столиці відкривають більше 100 пунктів прийому поліетиленових пакетів. Також, наскільки мені відомо, приймати будуть поліетиленові пакети за ціною 1,5 гривні за кілограм. А от більш детально про цей проект я попрошу розповісти Сергія Степановича Волкова. Він є експертом з переробки та утилізації вторсировини. Прошу. Доброго ранку вам, Сергій. Ми запустили проєкт під назвою «Пакет пакетів», тобто приносите їх до приймальних пунктів вторинної сировини, і близько 100 по місту Києву. Всі ці пакети будуть направлені на переробку, зроблять в них гранули, а потім з гранул зроблять або нові поліетиленові пакети, або труби, або інші вироби, які роблять з поліетилену. Ми дуже задоволені і дуже великий запит суспільства на з приводу проблеми поліетиленових пакетів. І тому маємо підтримати цю глобальну ініціативу з зменшення кількості відходів і збільшення відправки на переробку. Тому долучайтесь, шукайте на картах в інтернеті, приносьте і... Ми будемо вам за це дуже вдячні. Щодо мінімального об'єму, все ж таки, який він складає, скільки можна здати за один раз? За один раз можете здати, скільки у вас є, хоч 1 кілограм, хоч 100 тонн. І чи потрібно його мити, сортувати, якось перебирати для того, щоб здати на переробку? Ні, не обов'язково мити, достатньо того, щоб вони були чистими і без залишків харчів були. Цього буде достатньо. І знову ж таки, ви сказали про те, що є мапа відповідна, де можна побачити ці пункти переробки, як її знайти? З Київ-місто ресурси kgvr.com.ua. Там є пункти прийому вторинної сировини, силочка. Або в Фейсбуці, краще, дуже багато інформації, дякую. Журналістам, дякуємо дружнім телеканалам, які небайдужі до цієї проблеми, і дуже багато буде і сьогодні репортажів, і Київ
попереду країни рухається в цьому напрямку. Що ж, дякуємо вам, дякуємо нашому Андрію. Я ж нагадаю, що про те, де у столиці можна буде здати поліетиленові пакети та про режим роботи пунктів прийому в тур сировини, нам розповів наш журналіст Андрій Ньошин. У столиці почали оновлювати спецтехніку для комунальників. Зокрема, працівники вже оцінили ефективність нового ескаватора. Комунальники кажуть, що такий транспорт дозволить швидше дістатися до місця аварії, теплової чи інженерної мережі, а також оперативно ліквідувати виникаючі проблеми. Про новинку в автопарку комунальників дізнавалися наші журналісти. Уже понад 20 років Юрій – почесний керманичок екскаваторів. Каже, на ремонти тепломереж доводиться їздити часто, а стара техніка й виходить з ладу постійно і не така багатофункціональна, як цей новенький екскаватор. Копає і грузить, ну все. І погружає, і сніг грузить, і підгортає. Чувствується, в кабіні вже тепло, не так, як раніше було, що у кухвайках їздили. Час уже будемо їздити, кондиціонер є стане. Ще з радянських часів автопарк підприємства налічує понад 50 одиниць техніки. Постійний ремонт обходиться у чималу копійку, а використовувати техніку потрібно завжди. Ми займаємося обслуговуванням нежилого фонду міста і, відповідно, теплосетями, які підведені к цим зданням. Так як у нас сіті знаходяться в стані зношеності 60-70% і більше, і зараз тільки почали якісь роботи по їх заміні, постійні пориви, тому трактор планується використовувати для розриті аварійних і планових по ремонту теплових сітей. Цьогоріч місто виділило 40 мільйонів гривень, аби оновити столичну спецтехніку. Закуповують її на відкритих торгах за найбільш прийнятною ціною. Один такий екскаватор коштує до 2 мільйонів гривень. Після, скажімо, десятків років, коли техніка нова не куплялася для господарства, ми саме почали це робити, тому що ті механізми, ті ескаватори, ті автомобілі, яким вже 10-15 років, їх фактично більше треба ремонтувати, аніж експлуатувати. До кінця року до підприємства мають надійти ще 2 екскаватори, а також 5 аварійних машин та крани. Окрім цього, на 5-й полігон закупили бульдозер та компактор. Однією з яскравих сторінок Другої світової війни була стратегічна наступальна операція, яка отримала в історії назву «Битва за Дніпро». Втім, можливість звільнення України від німецьких загарбників з'явилась після перемоги Червоної армії під Сталінградом. На початку 1943 року радянські війська почали вигнання нацистів з території України. А після перемоги у битві під Курськом перейшли у наступ, який закінчився 23 серпня 1943 року звільненням Харкова. Так почався новий період бойових дій на території України. А от які події передували вигнанню з Києва нацистських окупантів, дізнаєтеся із нашого наступного сюжету. 1943 рік. Київ вже тривалий час знаходиться під нацистською окупацією. Проте в місті вже з'являються перші ознаки того, що панування гітлерівців буде недовгим. Преса, яка виходила, нове українське слово, радіо. Радіотрансляційна була мережа дротового радіо. Приймачів нікого не було, були здані в 41-му все. І тому саме літо 43-го вже було таким передчуттям. Гітлерівці, що вже зазнали безповоротних втрат в людському чи матеріальному ресурсі, будь-що прагнуть закріпитися на лінії Дніпра і зупинити Червону армію. Дніпро для нього – це останній такий рубіж, тому що і територія Західної України, беремо правий, від правого берега, він і так втратив на Донбасі дуже багато всього, що стосується ресурсу. Червона армія оволодіває кількома плацдармами на правому березі Дніпра. Для їх утримання використовує методи, що в ході війни зарекомендували себе далеко не найкращим чином. Відбулося так, що на ранок частина десантників, зорієнтувавшись на місцевості, зрозуміла, що вона знаходиться не на правому, а на лівому березі Дніпра. Частина десанту була висаджена прямо на воду і попадала в Дніпро. Поповнення особового складу пошматованих радянських частин здійснюється за рахунок місцевого населення. Таких юнаків було саме з ініціативи Ватутіна, коли він командував Воронівським фронтом, а з 20 жовтня першим українським, який брав Київ, мобілізовано близько 300 тисяч.
Про події, що передували визволенню Києва від нацистських загарбників, розповість сьогоднішній випуск програми з циклу «Київські історії», що вийде в ефір о 22:25. Минулого року мешканці столиці чи не вперше мали змогу не лише ознайомитися з бюджетом Києва на наступний рік, а й взяти у його формуванні активну участь. Зокрема, завдяки опитуванню кияни могли висловити власну думку щодо розподілу витратних статей бюджету міста, а цього року столична влада вирішила не зупинятися на досягнутому. І відтепер громадськість може самостійно пропонувати проекти з розвитку міста і визначати, у які з них інвестувати бюджетні кошти. Про механізм участі мешканців столиці у бюджеті міста пропоную поговорити детальніше з керівником Центру розвитку інновацій та ініціатором створення сайту електронних петицій Сергієм Лобойко, який вже у нашій студії. Доброго вам ранку. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Насамперед, давайте пояснимо нашим телеглядачам, що ж таке бюджет участі. Ну, на перший погляд, дуже простий механізм. Тобто, це бюджет, частина бюджету міста, в якій люди самі приймають рішення, без депутатів, без чиновників, на що їх, власне кажучи, витрачати ці кошти. Такий, знаєте, інструмент прямої демократії. Як і за рахунок чого це може відбуватися? Як вони можуть пропонувати ці ідеї? Скажімо так, раніше, як це в світі робилося, да, тому що багато є таких міст, які це практикують. Люди збиралися, обговорювали. От, ну, такий собі приклад, знаєте, такої стародавньої Греції. Проводилися там голосування. Ми в 21-му сторіччі, можна використовувати вже інструмент електронної демократії, тобто використовувати онлайн-ресурс спеціальний, на ньому реєструвати проекти, от, і голосувати по цим проектам. Які це повинні бути проекти, аби вони зацікавили владу міста, яких галузей вони повинні торкатись? Отут принциповий момент. Що значить зацікавила владу міста? Влада міста в даному випадку виступає в ідеалі, сервісом для людей. Вона просто збирає пропозиції. Ну, і, звісно, також тих, хто буде голосувати. Вона допомагає підготувати, якби, скажімо так, адекватний до реалій проєкт, скажімо так, допомогти його там прив'язати на конкретній території. От, і потім допомогти, власне кажучи, його вже безпосередньо імплементувати. Тому що є різні, там, знаєте, юридичніші там, нюанси і так далі. Бюджетний кодекс так званий. Ось. Ну, от, власне кажучи, таким чином. Тобто це все, як кажуть, на сьогоднішній день в ідеалі повністю передається можливість така людям, мешканцям. А можливо, ми доб'ємося того, що це буде взагалі відкрито для всіх, хто бажає добра Києву. Пропонувати проекти, голосувати будуть мешканці. А от, скажімо так, можливість запропонувати буде у всіх. А щодо галузей, яких галузей все ж таки вони мають торкатися? Це можуть бути будь-які? Будь-які. От все, що стосується, скажімо так, життєдіяльності міста. Ну, от, власне, яким повинен бути проект, аби його прийняли до розгляду? От що там, на що найважливіше треба звертати в ньому увагу? Ну, нюансів, як завжди, є багато. Принципово, звичайно, він повинен, скажімо так, вписуватися от в параметри. Тобто, ну, його бюджет повинен перевищувати обмеження, є таке, в 1 000 000 гривень. Це, з одного боку, ми говорили перед початком ефіру, що це нібито і велика сума, але, з другого боку, в сучасних мовах це відносно і невелика сума. Да? От, скажімо, там, дорогу ви не відремонтуєте за ці гроші. Великий шматок. Так, да, великий шматок. От. Але вже щось таке там облагородити, наприклад, вашу прибудинкову територію зможете. Це фактично може бути лише ідея, чи це вже повинен бути конкретний план дій, який вже повинен потім втілитися? Треба ж розрахувати, скільки коштів так має піти на цю ідею. Так, ну, чим детальніше пропрацьований проект, тим звичайно краще. Цим краще, але реально це буде виглядати таким чином, що люди дають, скажімо так, концептуально продуманий проект, який пробюджетований, і це дуже важливо, що оцей інструмент, він же людей вчить не просто майданні демократії, коли люди якби там чи фейсбучні демократії, да? А він же людей налаштовує на дуже таку конструктивну шлях мислення, а що можна зробити? І як план зробити оцього того, якби імплементації ідеї, порахувати кошти необхідні на це. От. Тому, власне кажучи, проект повинен бути пропрацьований з точки зору суті і з точки зору плану дії і бюджету. Як уникнути задвоєння? Чи не буває таке, що одну і ту ж ідею пропонують декілька активістів? Може, звичайно, таке бути. І, скоріш всього, буде не раз от, в різних там
варіантах, і можуть бути навіть суперечки, що люди почнуть казати, от хтось вкрав мою ідею. Тут, як в житті, знаєте, буде якби багато таких нюансів. І ну, з одного боку, треба пропонувати людям об'єднатися. Дуже важливо, якщо ми побудуємо такий механізм, коли проект буде ставати поштовхом для того, щоб люди почали навколо нього якби гуртуватися. Спочатку своїми ідеями, коментарями, а потім об'єднатися разом з автором стосовно того, щоб це було вже не просто автор, а автори, розумієте? Щоб відбувалася соціалізація нашої спільноти, і таким чином це буде розвивати те, що називається в хорошому розумінні цього слова самоврядування. Мені от цікаво, наскільки важко подати проект наразі? Тобто, чи багато потрібно заповнювати різних пунктів? Чи потрібно вносити якусь там інформацію? Зазвичай, знаєте, ми боїмося вказувати там номер телефону свій, або якісь от такі там дані паспортні, наприклад. Чи потрібна ця інформація? До речі, ми можемо вивести сайт на екран, і ви можете розказати нам про ті пункти, які, в принципі, там є. Детальніше, щоб ми прокоментували. Власне, зараз на екрані з'явиться у нас сайт. Тож, яку інформацію ми маємо внести для того, щоб подати той чи інший проєкт? Ну, є якби два різні етапи. Один етап – це самостійно зареєструватися, і там є певні вимоги, як це треба зробити, яку інформацію треба подати, але ця інформація зберігається як конфіденційна, тому що це є персональні дані. От демонструється якби там ім'я, фамілія по батькові, хто є автором проєкту. А окремо є форма, власне кажучи, заповнення вже безпосередньо для самого проєкту. Якщо у вас зараз під рукою немає своїх персональних даних, ви не зможете зареєструватися так швидко. Чи є якісь проєкти, які, от знаєте, подали, а ви так подивилися і сказали, ми про це навіть не думали? Чи є такі, які... Ви знаєте, от з розмов, наприклад, з нашими депутатами вже звучить те, що для них це дуже цінна інформація, що навіть якісь проекти, які не будуть, ну, скажімо так, в результаті голосування не попадуть в цей список переможців. Бо 50 мільйонів гривень, з одного боку, це найбільша сума на сьогоднішній день по Україні. Вона більше навіть можлива, якщо разом взяти всі бюджети участі в інших містах, які пішли цим шляхом. Бо Україна тільки-тільки стає на цей шлях, це набирається ще тільки-тільки досвіду там, і різні підходи. Але 50 мільйонів – це ніби багато, але в той час ну, для бюджету міста Києва, ви розумієте, його масштабів багатомільярдних, та це невеличка сума. От. То, напевно, не так вже і багато насправді проєктів попадуть в цей список переможців. Але вже зараз лунають голоси про те, що цікаві проєкти, навіть самі депутати будуть зацікавлені... Доінвестовувати вони зможуть, до речі, ці проекти? Я зараз про доінвестування, але, по крайній мірі, то, що вони будуть намагатися там, брати їх, як кажуть, і далі підштовхувати, от, такі розмови вже ведуться. І це радує, що це, скажімо так, ну, більша кількість проєктів отримує підтримку. Я хочу звернути вашу увагу на дуже важливий момент, що в нас з цього приводу розпочалося дуже серйозне громадське обговорення. Власне кажучи, можливо, наша зустріч стала наслідком того, що два тижні назад в Київ Smart City Hub ми зібрали активістів громадських, лідерів думок, громадських організацій, ініціатив і спільно з представниками міської влади обговорювали оцей механізм. 2 числа у вас відбудуться вже лекції, на яких ви будете навчати людей подавати проекти і подавати свої ініціативи. Цим займаються колеги, які спільно з USAID надають допомогу технічну місту Києву і, власне кажучи, розробили в тому числі. Пане Сергію, на жаль, вийшов час нашого з вами спілкування. Дякуємо за те, що завітали до нашої студії, за те, що розповіли трохи про те, як впроваджуватимуть ідеї. І, власне, я ж нагадаю, що про бюджет участі та про те, як мешканці столиці можуть взяти у ньому участь, ми говорили з керівником Центру розвитку інновацій та ініціатором створення сайту електронних петицій Сергієм Любойко. Ось так непомітно і промайнула перша година нашого ефіру. Втім, темпів збавляти ми не збираємося, тому попереду на вас чекає лише найцікавіше. А вже за лічені хвилини нову інформаційну годину розпочне наша колега Олександра Роздорожня зі свіжою добіркою новин. Тож обов'язково дочекайтесь на її появу у нашій студії. Вітання!
Вітання, 8 на годиннику. Отже, саме час поділитися свіжою добіркою новин і почнемо з подій у зоні АТО. Напружена ситуація на сході країни. Минулої доби російсько-окупаційні війська 36 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Найбільше гатили на Маріупольському напрямку. Укріплення наших військових поблизу Гранітного, Лебединського, Гнутового та Новотроїцького. Противник обстріляв з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї. По опорних пунктах неподалік Степного, Широкиного та Красногорівки бойовики вели вогонь з мінометів, а в Березному – з озброєння БМП. Загалом постріли лунали на усіх трьох напрямках. На Луганському напрямку окупанти 9 разів порушували режим припинення вогню. В районах Нижньотеплого та Лопаскіного ворог використав проти сил антитерористичної операції гранатомети та стрілецьку зброю. А захисники Кримського опинились під вогнем мінометів та ствольної артилерії калібрів 120 та 122 мм. На Донецькому напрямку відбулось 10 обстрілів. У Луганському російсько-окупаційні війська застосували проти українських воїнів вогонь БМП. З установ виконання покарань, розташованих на окупованих територіях Донеччини, Мін'юст спільно з Офісом Уповноваженого Верховної Ради з прав людини повернув ще 23 ув'язнених. Серед них 12 осіб були засуджені до довічного позбавлення волі. Тож тепер, за даними відомства, загальна кількість ув'язнених, яких вдалося повернути на підконтрольні українській владі території, зросла до 131 особи. Нині усі повернені в'язні переміщені до Маріупольського слідчого ізолятора управління. За жарти чи внесення недостовірних даних в електронні декларації чиновникам та депутатам пригрозили штрафами. Про це заявив заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції Руслан Радецький. Він нагадав, що посадовці мають тиждень на виправлення такої інформації у декларації і додав, що до адміністративної відповідальності порушники притягуватимуться лише після цього періоду. Також Радецький повідомив, що штрафи за несвоєчасне подання декларації без поважних причин складатимуть від 850 до 1700 гривень. А от за приховування статків, якщо сума становитиме понад 345 тисяч гривень, наступить кримінальна відповідальність у вигляді штрафу до 51 тисячі гривень або ув'язнення до 2 років. Сума виплачених субсидій киянам у цьому році зросла в 5 разів, ніж попередньому. На 1 жовтня вона склала понад 770 мільйонів гривень. Для тих, хто лише збирається оформлювати субсидію, зменшили кількість необхідних документів. Посадовці нагадують, звертатися за допомогою потрібно родичам, чиї витрати на житлово-комунальні послуги перевищують 15% від сукупного доходу. Нами спільно з урядом, в консультаціях з урядом, вдалося максимально скоротити порядок оформлення субсидій. Тепер у районне управління соціального захисту необхідно подати лише 2 документи. Це довідку про доходи сім'ї та заяву на нарахування такого роду субсидії. Ми активно закликаємо всіх киян оформляти житлову субсидію. На сьогодні в столиці 20% домогосподарств або сімей користуються цим правом, а це практично більше, ніж удвічі, чим у минулому році. У 10 разів більше – 25 тисяч гривень відтепер складатиме щорічна допомога сім'ям киян загиблих в АТО. Така можливість з'явилася після додаткового фінансування столичної програми «Турбота», яке збільшили вдвічі. Ще 280 мільйонів гривень виділили на придбання житла, в тому числі і ветеранам АТО. Крім того, міська влада закупила 10 спецавтомобілів для перевезення людей з порушенням опорно-рухового апарату. Гроші ще на таку ж кількість машин депутати виділили на останній сесії минулого тижня. А щоб мешканці столиці платили менше за комунальні послуги, передбачили гроші на встановлення у всіх будинках приладів обліку тепла. Ми продовжуємо встановлювати домові лічильники тепла, які дозволять економити на оплаті близько 20-30%. На сьогодні такими обліками тепла обладнані більше ніж 90% житлових будинків. І тільки в цьому році на цю роботу було заплановано і витрачається близько 80 мільйонів гривень. Рівний доступ до освіти для всіх. У столиці планують наступного року відкрити 2 школи з можливістю інклюзивної освіти, аби діти-інваліди могли навчатися разом зі звичайними в однакових умовах. На сьогодні інклюзивне навчання для близько 1000 дітлахів забезпечують 200 класів у школах та 60 групах у дитячих садочках. Щоб збільшити цю кількість, будуть не лише зводити нові спеціально обладнані школи, але й переоблаштовувати вже існуючі навчальні заклади, повідомила заступник голови КНДР.
КМДА Ганна Старостенко. Ми розуміємо, що потрібно побудувати пандус. Якщо не дозволяє широта коридорів, треба розширювати коридори, треба спеціально обладнувати вбиральні, треба робити спеціальні кімнати для відпочинку, адже при такому великому навантаженні діти з особливими потребами мають право відпочити в кімнаті, якщо раптом вони відчувають уже перенапруження. Тому це комплекс заходів. На жаль, сьогодні тільки 10% з 700 тисяч дітей, які мають особливий розвиток, можуть залучені до навчального процесу. Це надзвичайно мала цифра і дуже важко думати про долю дітей, які не навчаються, які не мають можливості соціалізуватися в середовищі своїх однолітків. Нова спецтехніка для столичних комунальників. Цьогоріч міська влада виділила 40 мільйонів гривень на оновлення автопарку. Найперше отримали ескаватор. Коштує такий до 2 мільйонів гривень. Новинці в Жерезі є підприємство «Київжитлоспецексплуатація». Загалом до кінця року мають надійти ще 2 ескаватори, а також 5 аварійних машин та крани. Окрім цього, на 5-й полігон закупили бульдозер та компактор. Мы занимаемся обслуживанием нежилого фонда города и, соответственно, теплосетями, которые подведены к этим зданиям. Так как у нас сети находятся в состоянии изношенности 60-70% и более, и сейчас только начали какие-то работы по их замене, постоянные порывы, поэтому трактор планируется использовать для разрытия аварийных и плановых по ремонту тепловых сетей. После, скажем, десятков лет, когда техника новая не куплялась для господарства, мы саме почали это делать, потому что те механизмы, ті ескаватори, ті автомобілі, яким вже 10-15 років, їх фактично більше треба ремонтувати, аніж експлуатувати. У столиці реконструюють зупинку трамвайної лінії, станція метро Чернігівська під транспортний пересадочний вузол. Зокрема, там облаштують сучасні підвищені платформи з автоматизованою системою пропуску пасажирів. Це дозволить містянам безперешкодно та безпечно пересаджуватись з одного виду транспорту на інший. Одночасно реконструкція трамвайних ліній за сучасними європейськими технологіями дозволить відкрити нові магістральні маршрути на проспекті Юрія Гагаріна. А в Дніпровському районі столиці з'явилось місце для закоханих. Арку кохання відкрили в оновленому сквері на Праській, 4. Символічно між двома рахсами. Металева конструкція завишки кілька метрів має стати місцем для фотосесій молодят, сподіваються зеленбудівці. Адже це досить близько до Дніпровського та Дарницького рахсів. Зараз арку прикрасили невибагливими до погодних умов хризантемами, а вже навесні вплетуть інші квіти відповідно до пори року. Мы побоялись высаживать такие растения, как клематис, лимонник и троянду шиповниковую. Эти все растения, они плетущиеся. То есть идея заключается в том, чтобы заплести эту арку в эти три растения. Они в разное время цветут, то бишь будут радовать глаз в разное время. То есть одна в июле, другая в августе, третья еще пожей. Капитальный ремонт не проводился, проводили стільки оновлення скверу. Було облаштовано 200 метрів газону, висаджено туї, ялівець, облаштовано альпійські гірки, вирівняно ландшафт і влаштовано газон. Таких скверів, як на вулиці Праській, до кінця року побільшає. І погода не завада. Попри сніг та дощ, роботи тривають щоденно. Так нині почали приводити до ладу пусти на вулиці Маршала Тимошенка, 13, аби перетворити його на сучасний сквер. Робота гріє і зеленбудівців, які влаштовують нову зелену зону на вулиці Зої Гайдай, 7. Ділянку вже розрізають нові алеї, паралельно висаджують дерева, зокрема ялинка і квітники. Коли ж потепліє, на всі території з'їде газон. Загалом до кінця року відкриють ще 30 нових і реконструйованих зелених зон. Найбільше з них – оновлений парк Пуща-Водиця. Нині у роботі половина від запланованої кількості скверів. По інших об'єктах триває експертиза. По 15 вже визначено переможців, починаються роботи. І по 15 там ще чекаємо позитивних висновків експертизи і одразу будуть проводитися тендери. До кінця року переважно більшість з них робіт виконаємо. Ну, це влаштування переважно ФЕМ-доріжок, тобто це такі роботи, які можна до мінус 5 градусів морозу виконувати.
Столичному дубу Шевченка зеленбудівці зроблять косметичний ремонт. Працівники КП ОЗН Подільського району проведуть роботи з санітарної обрізки, аби зменшити навантаження на стовбур дерева. Крім цього, фахівці відремонтують пошкоджену огорожу та встановлять попереджувальні знаки про небезпечну зону. За переказами, під цим дубом любив відпочивати сам Тарас Григорович Шевченко. Також дерево є одним з найстаріших київських дубів. Його вік близько 400 років, а в 2010 році цей дуб став ботанічною пам'яткою природи. Тож сподіваємось, таких пам'яток у нас стане дедалі більше. Ну а ранок по-київськи продовжується і добіркою новин та цікавої інформації з вами залюбки поділяться наші бадьорі Андрій та Катя. Тож вам слово. Дякуємо тобі, Саша, за чергову порцію новин. Сподіваємось, що твій наступний випуск буде не менш важливим та актуальним, і ми тебе вже з нетерпінням будемо чекати межні за годину цій студії. Що ж, піду готуватись. До зустрічі. Побачимось. Ну, а ми ж будемо продовжувати вас бадьорити свіжою інформацією та надихати на продуктивний день. Отож, далі поговоримо про таке. Про вражаючий природній феномен та про те, які сюрпризи на сьогодні приготувала погода по всій території України, дізнаєтесь із нашого достовірного прогнозу. І, звісно, не оминемо корисної теми. Наступним нашим гостем буде кандидат технічних наук Галина Михайлова. З нею поговоримо про технічні характеристики теплих ковдр та дізнаємося про переваги і недоліки їх наповнювачів. Отож, радимо не перемикати. Багато з нас, проходячи повз вулиці, напевно, не один раз бачили яскраві і незвичайні малюнки на бетонних парканах, старих стінах житлових будинків або на будь-яких інших поверхнях. Такі об'єкти раніше викликали багато питань і виглядали вельми непривабливо. А нещодавно художники перетворили це на справжнє мистецтво стріт-арту, яке сьогодні заполонило увесь світ. От, наприклад, китайський вуличний художник Дал Ест малює в унікальному стилі, який вражає деталізацією. Його роботи пов'язані зі світом тварин і об'єктами, які складаються з тонких ліній, що нагадують металеві прути. Використовуючи різні методи для створення своїх шедеврів, художнику вдалося оживити своїх персонажів. Здається, що вони рухаються вам назустріч, намагаючись зійти зі стін. Ефект справді приголомшливий, а розміри деяких його робіт дійсно вражають і можуть надихнути вас на нові експерименти. Втім, далеко їхати не варто, адже на вулицях столиці митці теж втілюють свої креативні творчі ідеї. Отож, нещодавно у Києві з'явився новий мурал. Детальніше про нього нам розповість наш журналіст Андрій Нішин, адже він з нами вже на прямому зв'язку. Андрію, привіт тобі ще раз. Розповідай, де розташувався новий мурал, як ти його знайшов і в чому ж його особливість? Так, вітаю, студія. Доброго ранку, глядачі. Дійсно, наразі перебуваю за адресою Харківське шосе 158. І тут, на торці житлового будинку, художник Дмитро Фатун намалював новий мурал. От такий зараз я його покажу. Отак він виглядає. Дуже яскраво, по-літньому. Хочу зазначити, що це така сюрреалістична робота малюнок. Про історичне та сучасне в контексті харківського житлового масиву. Ця композиція, як на мене, ну, вона така наповнена безлічю символів. Це і образ Тараса Шевченка. Тут є образи бояр, петрогліфи, баня, навіть є пташка-корольок, тхір і так далі. І все це разом створює, на мою думку, такий, ну, фантазійний сюжет в яскравих фарбах сприйняття світу. Тож всі кияни та гості нашого славетного міста, які будуть за адресою Харківське шосе 158, зможуть побачити отакий цікавий мурал. Студія. Що ж, дякуємо, Андрію, тобі. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш журналіст Андрій Нішин, який розповів про те, що у столиці з'явився новий мурал. І ми продовжуємо повідомляти вам про все найважливіше. Отже, сьогодні в Національному музеї Тараса Шевченка відбудеться виставка, присвячена Єврейському науковому інституті у Вільнюсі, повідомляють організатори. Зокрема, представлена експозиція відкриє цікаві свідчення культурницької діяльності установи, що раніше зберігалися в державних архівах Литви. Виставка показує, як цей науковий інститут вплинув на національне інтелектуальне піднесення єврейства не лише у Вінницькому краї, а й у Центральній та Східній Європі. Крім цього, в рамках заходу 2 листопада пройде семінар «Модернізм у єврейській культурі міжвоєнного періоду».
Відсьогодні у пунктах «Київміськвторресурси» почнуть приймати поліетиленові пакети, повідомляє прес-служба відомства. Зокрема, поліетиленові пакети будь-якого кольору та будь-якого типу прийматимуть по 1,5 гривні за кілограм. У відомстві зазначають, що мити пакети не обов'язково. Головне, щоб у них не було залишків їжі та інших речей. Екологи та захисники навколишнього середовища радіють, що відтепер поліетиленові шкідники не потраплять до сміттєзвалищ, не будуть розлітатися навколо і висіти на деревах, не вбиватимуть пташок та інших живих істот, а перетворяться на гранули, з яких можна буде створювати корисні речі, що збережуть ресурси землі. Працівниками столичного метрополітену можуть надати індивідуальні засоби захисту, повідомив начальник комунального підприємства «Київський метрополітен» Віктор Брагінський. За його словами, у відомстві опрацьовується питання, тому що за останній рік працівники метро постійно стикаються з агресивною поведінкою пасажирів. Зокрема, цьогоріч зафіксовано 6 випадків побиття контролерів. Посадовець додав, що останній інцидент трапився на станції Шулявська у вересні, коли в результаті нападу 53-річна контролер була госпіталізована. Начальник метрополітену підкреслив, що останні роки колектив працює в стресовому режимі та попросив пасажирів бути толерантними та свідомими, звертати увагу на підозрілих людей. Також у столиці розпочав роботу казковий трамвайчик, повідомив генеральний директор комунального підприємства «Київпастранс» Дмитро Левченко. За його словами, казковий вагон чекає на дітей на трамвайній зупинці біля виходу із станції метро «Контрактова площа» на Подолі з 11 до 13 години. Посадовець зазначив, що до цікавого вагончика потрапити можуть усі юні читачі віком від 3 до 10 років, а працюватиме він до 4 листопада. Зокрема, проект «Казковий трамвайчик» орієнтований на навчання та розвиток дітей, а працівники «Київпастрансу» створили максимально зручні умови для розвитку юних читачів. У відомстві зазначають, що усмішки та задоволені обличчя маленьких киян – це найприємніша подяка. Існує думка, що мед ніколи не псується. Її нещодавно підтвердили американські вчені. А трапилось це так. Проводячи археологічні дослідження в Єгипті, археологи знайшли глиняні ємності з медом, котрому було понад 5 тисяч років. Після того, як горщики відкрили, науковці дослідили продукт бджільництва і виявили, що він цілком придатний до вживання. А все тому, що цей продукт має дуже низьку гігроскопічність, тому у ньому не поширюються бактерії. А ось ще одна історія на підтвердження того, що деякі продукти мають необмежений термін дії. 1948 року один німець отримав як гуманітарну допомогу банку смальцю. Він вирішив приховати її на чорний день. Протягом наступних 65 років чорний день так і не настав, тож чоловік вирішив перевірити вміст консерви. Смалець був як свіжий, власник навіть скуштував топлене сало, щоправда після того, як фахівці перевірили продукт на безпечність. Однак, якщо не брати до уваги таких чудернацьких історій, речі, котрі нас оточують, мають набагато коротший термін придатності, ніж ми звикли вважати. Детальніше про те, скільки можуть служити нам предмети побуту, дізнавалася наша Іванна Слободянюк. Тож, увага на екран. Ми завжди пам'ятаємо, що треба перевірити термін придатності молока, стежимо за збереженням косметичних засобів, але залишаємо без уваги величезну кількість предметів, які оточують нас часом довше, ніж варто було б. Отож, відкриваємо завісу. Подушка з будь-яким наповнювачем з часом стає домівкою для польових кліщів, а неминуча втрата форми стає причиною болю у шиї. Тому її потрібно міняти кожні 2-3 роки та звертати увагу на склад при покупці. Якщо ви обираєте подушки, зараз є дуже багато з штучними наповнювачами, то варто звернути увагу на їх якість, потримати, помняти. Якщо наповнювач сипається вниз, значить це спочатку вже не якісна подушка. Домашні капці – ідеальна річ для розмноження грибка. Їх потрібно часто прати та міняти кожні 6 місяців. Що ж стосується банних предметів, мочалку потрібно змінювати кожні 6 місяців, тому що в них може з'являтися пліснява. Рушники можуть вам прослужити від 1 до 3 років. В мокрих рушниках зачасту заводяться бактерії, і навіть прання їм не допоможе. Зубну щітку потрібно змінювати кожні 3 місяці, і не тільки коли вона починає мати поганий вигляд, а й після хвороби, оскільки є ризик захворіти знову. Це волога. Мікроорганізми, мікроби, палички, інші бактерії
які є на щіках, і вони теж прекрасно себе почувають. Стосовно повсякденних речей на туалетному столі, гребінець може вам прослужити не більше року. Також його потрібно мити кожного тижня. Парфуми можуть зберігатися від 1 до 3 років, в закритому стані – до 4 років. Кожен споживач повинен дивитися на ту практичну сторону справи, яка його дуже зацікавила. Тобто треба визначати якість, з якою метою ви купуєте цей продукт. Наскільки ви плануєте довго, тривалий час використовувати? На кухні речі також не можуть жити довго. Приправи потрібно купляти кожні півроку, тому що вони втрачають свої властивості і не дають стравам бажаного смаку. Борошно першого сорту може зберігатися 6 місяців, а вищого сорту – 12 місяців. Посуд краще змінювати кожен рік або придбати високоякісний, який не має у собі шкідливих речовин. І тоді вам не потрібно буде постійно витрачати на нього гроші. Найкращий керамічний посуд, він може служити вічно. Треба звертати увагу тільки на стан глазурі, якою покрито, щоб це не було вищато, щоб не було тріщин. Що стосується скляного посуду, теж універсальний посуд, який не взаємодіє з агресивними харчовими якимись елементами, кислотами, лугами, іншими, скажімо, речовинами, які є в продуктах харчування. Прекрасний посуд, який теж може слугувати вічно. Не обов'язково викидати все, що є у вашому домі, але бажано змінювати речі, які відповідають за гігієну та здоров'я. Тут можна просто дивитися адекватно на качество речей, на сроки годності, які вказані виробником, тому що вони вказані там не зря. Вот. І старатися придерживатися цих всіх стандартних норм. Отож, Ранок по-київськи піклується про вас і бажає вам слідкувати за станом речей, вчасно їх змінювати, прати, доглядати, і тоді у вашому домі ніколи не буде проблем. Якщо порахувати, то третину свого життя ми витрачаємо на сон. І тут не так важливо його кількість, як якість, яка без сумніву залежить від багатьох факторів. Зокрема, завадити комфортному нічному відпочинку може не лише неправильно розташоване у кімнаті ліжко, а й занадто м'який або твердий матрас, неправильна подушка і навіть ковдра. У жодному разі вона не повинна бути колючою, важкою та жорсткою. Це може не лише завадити відпочинку, а й навіть привнести у ваше життя надмірну дратівливість. Тож, як обрати одіяло, під яким не буде жарко або холодно, нам розповість кандидат технічних наук, доцент Київського національного торговельно-економічного університету Галина Михайлова. Вона вже у нашій студії. Доброго вам ранку. Доброго. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Найперше запитання до вас. От, чи повинна на ковдрі, коли ми купуємо її, повинна бути вказана етикетка. Якщо так, то яка інформація повинна бути там написана? Ви знаєте, сьогодні в нас вже похолодало, і велика кількість споживачів вже стоїть перед вибором купівлі теплої ковдри. Ковдра – це такий виріб, основною функціональною властивістю є ковдри – це захищати організм людини від впливу навколишнього середовища. Тому, в першу чергу, це повинні бути хороші теплозахисні властивості. Відразу хочу сказати, що виробники для того, щоб виготовити теплозахисні хороші ковдри, вони враховують дуже велику кількість факторів. І для того, щоб облегшити вибір споживачам, іноді деякі виробники вказують точки тепла, як це називається, на маркуванні. Скільки їх може бути, до речі? Да, до речі, на маркуванні обов'язково повинно вказано назва виробу, повинен вказувати вид наповнювача, що знаходиться всередині, повинен вказуватися сировинний матеріал самого чохла, з якого де захований цей наповнювач, і точки тепла, вага виробу повинна вказана, розмір цього виробу, ну і ще додаткова інформація, як доглядати і таке інше. Що стосується точок тепла, то якщо говорити про точки тепла, то, наприклад, кожна компанія розробляє свої характеристики, які допомагають споживачу вибрати цей виріб. Так? Треба сказати, що в Україні виробники, відомі виробники також розробляють свої точки тепла. Наприклад, така компанія відома як Вілербек, наша українська, розробила свою власну характеристику тепла, яка характеризується від однієї точки до п'яти. Один – це легка, дві – полегшена, стандартна – три точки, потім тепла і дуже тепла – п'ять точок тепла. І коли споживач стоїть перед вибором купівлі виробу, то він
собі не задає таку велику кількість питань, як виробник ставить перед собою завдання. Для нього все дуже простіше. Він вибирає, коли купує цю річ, він точно повинен знати, який розмір йому потрібен ковдри, тому що їх зараз і полуторна, і двохспальна, і вже новий вирів, вислів у нас європейські розміри є. Далі він повинен чітко знати, як він любить спати вночі. Чи він любить прохолодна, щоб була кімната, чи, можливо, йому дуже треба теплу ковдру. Тому що в кожної людини є свої фізіологічні особливості. Кожна людина по-різному виділяє піт, тому що хочемо цього чи не хочемо, але людина в процесі своєї життєдіяльності потіє, і ця волога повинна передаватись навколишній шар, тому що в іншому випадку буде людині дискомфорт. Ну, перш ніж перейти, хотілося б до наповнювачів, але насамперед хочемо уточнити про те, про зовнішні властивості ковдри. З якого матеріалу вона повинна бути пошитою? Чохол. Якщо дивитись на маркування, я завжди сама для себе і всім іншим раджу і так далі, треба читати маркування. Я думаю, що сьогодні виробники не будуть свідомо вводити в оману споживача, а будуть чітко вказувати точно маркування, що там знаходиться. Чехол повинен виготовлений бути із натуральної тканини. Це повинно бути 100% бавовна. Але навіть бавовняна тканина, вона має свої назви. Може бути бязь, може бути сатин, може бути тканина жакардова, жакардового переплетення. Якщо все-таки споживач щось більше трошки розуміє, да, і стоїть перед вибором, то, звісно, жакардова – щільна тканина і дуже має гарний зовнішній вигляд. Вона має такий друкований красивий візерунок. Сатинове переплетення, вона більш гладкіша, приємніша на дотик, і вона має таку дуже хорошу характеристику, як дуже вона зносостійка, стійка до витирання по площині. Тобто ковдра буде зносостійкою. Б'язь поступається цими характеристиками. З б'язю вже краще купувати вже постільні комплекти, якщо вже на це ми говоримо. Тобто однозначно, що вирів, чехол повинен виготовити бути 100% бавовна. Якщо іноді виготовляють, щоб здешевити вартість чохла, додають суміш якихось інших текстильних, як правило, синтетичних. Іноді буває, що вказують, наприклад, 50% поліестеру, 50% бавовни. Іноді виробники, до речі, хитрують і пишуть, що чехол, і не написано сировинний склад, а написано двокомпонентна тканина. Ага. Ось так іноді ще пишуть. Тобто споживач повинен до цього бути дуже уважним. Давайте перейдемо трохи вже до наповнювачів. Вони бувають найрізноманітніші. Так. Яких наповнювачів у жодному разі не повинно бути у нашому виробу? Ви знаєте, якщо є ковдра з таким наповнювачем, і навіть якщо ми вважаємо, що вона є не дуже корисною і так далі, але вона і присутня на ринку, значить, є сегмент споживачів, які потребують такої ковдри. Попит є. Розумієте? Ми ж виробники що? Задовольняють попит споживачів. Як на мене, то я вважаю, що все-таки вироби із синтетичними наповнювачами – це не дуже корисно, хоча вони дуже розрекламовані. Якщо подивитись, почитати по інтернету, то і холофайбер, і синтапон – вони такі всі хороші, і антиалергенні, і так далі. Але що таке синтетичне текстильне волокно, щоб всі ми знали? Це текстильне волокно, яке виготовлено з продуктів переробки нафти, газу і кам'яного вугілля. Як правило, це поліефірне волокно. Воно виготовляється з цих продуктів, з проміжної речовини поліметил терефталату. І ви розумієте, так, не заводяться там кліщі, моль, грибки різні не заводяться, тому що людина потіє, волога виділяється і таке інше. Але дуже зручно використовувати. Можна попрати в пральній машині, і нічого в тій ковдрі не буде. Так, да, зручно. Да, легкі. Ось у нас є така ковдра. Є така, давайте покажемо. Ось можемо подивитися. Ось така ковдра. Ось дуже легкий наповнювач. Бачите, пухкий. Ось. Так, да, синтетичний. Така... Але, ви розумієте, є і недоліки. Ковдри такі електризуються. А накопичення негативного електричного заряду негативно впливає на організм людини. Хоча, якщо подивитися рекламу різних виробників і навіть продавців, вони кажуть, що вони не алергічні. Так, не алергічні. Як варіант, може бути. Але
чому ж ми тоді на базарі купуємо яблука, які вкусила гусениця, правильно? Тобто тому що нічого, вони натуральні, так? Натуральні, да. Так. Тому... Інші, я так розумію, ви представили інші... нам екологічно чисті. Так. Що варіант? Це за матеріали? Давайте що демонструйте нам. Ще ніхто не відмінив, що найтеплішою кодрою є перопухова ковдра. Але вона не дуже, ну я би сказала, не дуже користується попитом, тому що за нею є делікатний догляд. І ви знаєте, щоб була дуже легка і дорога, це буде гагачий пух. Ці птахи занесені в Червону книгу. Це ексклюзивні ковдри. Я думаю, що пересічний споживач користується трошки простішими варіантами. Пухоперові вироби. Тут немає в нас такого виробу. Я не маю в нас такого зразка, тому що зараз би пух у нас тут розлетівся по студії. Так, ще ніхто не відмінився. Традиційний перепух. Тобто ось такі, я так розумію, найпоширеніші, так? Так, це вовна. Це звичайна альпійська чесана вовна, яку використовують, виготовляють, добувають із вівці. Ось вона так виглядає. Така це, приємна дуже. Так, приємна на дотик. Ось такого, бачите, природного натурального кольору. Так, ось, бачите, порівняємо. Вона також залежить, вона дуже тепла. Дуже тепла, її можна, в залежності від того, може бути і 4, і 5 точок тепла з такої вовни виготовляють. Але як інший варіант, можна розглядати, наприклад, вовну із верблюжа вовна. Ось вона має ось такий кольор. Вона, попробуйте, вона м'якша. О, вона ще м'якша, ще м'якша. І практично ніякими теплозахисними властивостями не поступається із альпійської вовни. І темніша вона. Да, ну, колір це вже дуже так специфічно. Ага. Вона, її можна відбілити, але тоді це буде хімічними речовинами, і тоді це вже буде якийсь елемент хімії присутній в цих виробах. Ось наступний виріб у нас з вами – це кашемір. Кашемірова вовна. На відміну від попередніх зразків, це вовна, яка добувається із кіз. Козяча вовна, так? Ось, попробуйте, вона ще м'якша. Так, мені здається, що кожна наступна ще м'якша. Ну, ми так поскладали її, щоб ви так, да, бачили. Ось, вона трошечки не має надзвичайно великих теплозахисних властивостей, але вона легша і теж використовується для наповнювача котру. Вона дорожчою буде, порівняно з іншими. Наступна у нас... Це у нас наповнювач в ковдрі, який, ось якщо ми так подивитись, він такий не дуже нам привабливий на вигляд, але це натуральний шовк. Натуральний шовк туса. Чим він особливий? Чим він особливий? Ну, взагалі, натуральний шовк – це дуже дорого. Взагалі, вважається, що це ковдра не з дешевих. Але чому ми отак дивимося на нього? Це не сильно високоякісна натуральний шовк, а із диких гусениць, які поїдають не тільки штутний шовкопряд, ну ми знаємо, як гусениця закручує, так? І сама, яка поїдає не тільки штутний шовкопряд, але й дубовий, і інші дерева, листя з цих дерев. І сама проїдає вихід ця гусениця назовні. І тому це не довге волокно, а коротке волокно. Воно теж має свої хороші теплозахисні властивості, але швидше це буде осінній варіант. Ага. Ну, знову для тих, хто любить, щоб не дуже йому жарко було вночі. Так, да, все дуже індивідуально. Обирати. Кожний сам для себе, ну, визначає, наскільки комфортно, в яких йому умовах. Або якщо вдома дуже тепло, можна обрати теж таку. Ну, можна, да, якщо гарно топиться так у вашій квартирі, то чому б і ні. Звісно, основним недоліком таких ковдр є те, що... Ну, крім того, що заводяться моль, кліщі і так далі, да, нічим не оброблені, чому б і не поїсти, да, його молі. Виникає, є люди, які мають алергію. Ну, треба сказати, що вони мають алергію не на ковдру, а на шерсть тварин швидше всього вони мають. І тому вони мають алергійні якісь реакції саме от на такий наповнювач. Та для таких людей рекомендують використовувати синтетичні наповнювачі. Але як альтернативу все-таки я би запропонувала використовувати ковдри з наповнювачами із целюлозно-місних волокон. Це які? Це волокна. Ось у нас є перший зразок, де, пригадуєте, що колись в Радянському Союзі традиційна ковдра була ватна ковдра? Не пригадуємо, але так. Ну, вони є у наших бабусь ще, так. Збереглися. Це бавовна. Ось, подивіться, бачите, вона
ну, ось така, трохи жорстка, вона не дуже така очищена. І так з дочками? Ну, це такі волокна товсті, да. Ну, треба сказати, що вони, ці текстильне волокно бавовняне, да, воно, ну, є недоліки, воно збивається. Вона доволі тонка, так от, ну, справа не в цьому, можна зробити будь-яку товщину. Вони всі приблизно стандартні товщини. Ага. Зараз ці зразки. Але доглядати за нею, мабуть, складно, так? Так, да, ну, всі ковдри взагалі вважається, що треба здавати в хімчистку, так, щоб вони не збивалися. Бавовняне волокно. Натуральне текстильне волокно рослинного походження. Але сьогодні технології пішли вперед однозначно, так? І використовують, модно стало використовувати, це текстильне волокно бамбукове. Ось, попробуйте, воно вже набагато м'якше, однорідніше, розчісане, так? Угу. Це теж целюлозно-вмісне волокно. Ну, воно не відноситься, його рекламують як натуральне, хоча, з іншого боку, це швидше штучне волокно, бо переробляють із природної сировини і таке інше. Вони, треба сказати, що вовномісні ковдри є значно теплішими, як целюлозно-вмісні, щоб ми розуміли. Наступне, я би сказала, не всі підприємства виготовляють, але якщо ми подержимо в руках, подивіться, яке чудове волокно. На синтепон схоже. Схоже, але це із теж з натуральної сировини. Це волокно, яке називається тінсулейн із еквалібта. Що ж, ми вам дякуємо за те, що відповіли на усі наші запитання і за такі фахові поради. Я ж, власне, нагадаю, що гостем нашої студії була кандидат технічних наук, доцент Київського національного торгово-економічного університету Галина Михайлова, яка розповіла нам про властивості ковдр. Ось так непомітно проминула більша частина нашого ефіру. Далі темпів не збавляємо, а тому найближчі півгодини говоритимемо про таке. Як та за допомогою чого французькому винахіднику Емілю Рук вдалося винайти засіб, який врятував життя мільйонам людей, дізнаєтеся за лічені хвилини. Звісно, не забудемо вам переказати і поради від наших астрологів, що готують зірки різним знакам зодіаку на день сьогоднішній, дізнаєтесь із нашого, як завжди, достовірного гороскопу. Тож, залишайтеся разом з нами, аби не пропустити найважливішу інформацію. Ми повернемось за декілька хвилин. Доброго, жвавого та бадьорого ранку усім, хто починає свій день у нашій компанії. Ми завжди відслідковуємо найсвіжіші новини, аби ви першими дізнавались про усе найважливіше. Втім, насамперед хочемо погортати сторінки історії та згадати, чим відзначився цей день в минулому. Тож, 1 листопада 1894 року у Парижі французький мікробіолог Еміль Ру оголосив про винайдення антидифтерійної сироватки. У той час у Парижі гарячково шукали вакцини і сироватки всіх інфекційних захворювань. А тому до Еміля юрбами йшли зневірені батьки і молили його знайти засіб від дифтерії. Полі швидко знайшов у плівці взятої з горла хворих дітей дифтерійні палички. Далі він культивував їх на м'ясному бульйоні, після чого пропустив його через фарфоровий фільтр. Провівши певну кількість дослідів та отримавши позитивний результат лікування сироваткою дифтерії, він представив свій винахід широкому загалу, чим врятував не одне людське життя. А тепер від подій минульщини пропоную перейти до не менш важливих подій сьогодення. На честь видатних діячів, героя України та загиблого у зоні АТО у столиці встановлять 5 меморіальних дошок, повідомляє прес-служба КМДА. Зокрема, на фасадах київських будинків будуть встановлені пам'ятні знаки на честь кінорежисера, заслуженого діяча мистецтв України Фелікса Соболєва, народного артиста України Броніслава Брондукова та української акторки Маргарити Кринициної. Також на фасадах міських будинків з'являться меморіали на честь загиблого воїна АТО, героя Троповського, Георгія Троповського і доктора медичних наук героя України Геннадія Книшова. Відомо, що виготовлення та встановлення меморіальних дошок профінансують за позабюджетні кошти. У Києві завершується будівництво 2 дитячих садочків, повідомив заступник голови КМДА Олександр Спасибко. За його словами, до кінця року міська влада планує ввести в експлуатацію кілька об'єктів соціальної інфраструктури, що будуються за кошти міського бюджету. Зокрема, нові дитячі садочки матимуть групові приміщення, в яких можуть перебувати до 260 дітей, а також спортивну та актову залу, харчовий та медичний блоки, адміністративні приміщення та приміщення для роботи логопеда та психолога. На території садочка будуть розташовані
розташовані різні тематичні майданчики для заняття фізкультурою, для юних натуралістів, для вивчення правил дорожнього руху та інше. Посадовець перевірив роботи з реконструкції об'єктів та впевнився у якості виконання робіт забудовником. Зеленбудівці дуже ретельно перевіряють посадковий матеріал, який надають постачальники, повідомляє прес-служба комунального об'єднання «Київзеленбуд». Зокрема, комунальники уважно обміряють стовбури молодих дерев, які отримують для висадження. У відомстві зазначають, що таким чином 100 якісних та перевірних саджанців буде висаджено у Дніпровському районі, а ще 110 зелених прийняла комісія Зеленбуду у Голосіївському районі. Наразі особлива увага приділяється насадженням з дотриманням державних стандартів і сертифікації посадкового матеріалу. У відомстві наголошують, що посадковий матеріал, який відповідає стандартам, основа зеленого майбутнього столиці. Зупинку трамвайної лінії станція метро Чернігівська реконструюють під транспортний пересадочний вузол з терміналом, повідомляє прес-служба КМДА. У відомстві зазначають, що зазначені ділянки потребують реконструкції для безпечної пересадки пасажирів з одного виду транспорту на інший. Зокрема, завдяки реконструкції облаштують сучасні підвищені автоматизовані платформи та, згідно з сучасним європейським технологіям, відкриють нові магістральні маршрути. У повідомленні зазначають, що замовником проектування та виконання робіт визначено комунальне підприємство «Київпастранс». Фінансування робіт здійснюватиметься програмою економічного та соціального розвитку міста. Наступної суботи у районах столиці знову пройдуть соціальні продуктові ярмарки, повідомив керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. За його словами, столична влада отримала чимало схвальних відгуків від киян, тому було прийнято рішення продовжити цю практику і надалі. Зокрема, черговий етап таких ярмарків відбудеться 5 листопада у 5 районах Києва, де кияни зможуть придбати найсвіжіші продукти від виробників з 8 до 16 години. Ця земля вважається святою в трьох найбільших світових релігіях – іудаїзмі, християнстві та ісламі. Це одна з найменших держав на землі, однак переймає більше емігрантів, ніж будь-яка інша країна. Ця держава займає одне із перших сходинок у всьому світі за кількістю зареєстрованих патентів вчених. А якщо зануритись в її історію, розумієш, що це дійсно чудове місце. Щорічно сотні туристів з усього світу обирають для відпочинку саме Ізраїль, подорож до якого неможлива без відвідування міста Тель-Авів, яке входить в перелік найдорожчих міст планети. Адже через великі автостради, архітектурне розмаїття і кількість сучасних бізнес-центрів його часто називають «маленьким Лос-Анджелесом». А от детальніше про цей куточок світу нам розповість Олена Новгородська, адже вона з нами на прямому зв'язку. Пані Олено, доброго ранку вам. І насамперед хотілося б запитати, у чому особливість цього міста, чим воно приваблює туристів? Добрий день, Україна. Во-первых, хочу передать вам, вот хотела передать солнечный привет солнечного Тель-Авива. Но сегодня у нас немножечко небо хмурится, но это не страшно. Я знаю, что в Украине сейчас гораздо прохладнее, чем здесь. А по поводу Тель-Авива, вы знаете, этот город живой. Изначально, когда мы планировали, куда же мы будем ехать в Израиль, я сказала, это однозначно будет Тель-Авив. Потому что в Тель-Авиве есть какая-то такая энергия жизни, то есть которую ты так или иначе чувствуешь. А город действительно никогда не спит. А город молодой. Молодой не только с точки зрения основания истории, а с точки зрения проживания в нем людей. Потому что огромное количество молодежи, очень большое количество студентов, большое количество туристов. Поэтому энергия, она бьет ключом, и это невозможно не почувствовать. Чи правда, что цены у місті дуже высокие, адже его вважають одним из найдорожчих міст у світі? Знаете, если говорить по поводу там высоты цен, то, конечно, хочется спросить по сравнению с чем. Если сравнивать цены по сравнению, да, там со Штатами, то я не могу сказать, что цены там космические, они там очень высокие. А если смотреть, да, соразмерно с Украиной, да, возможно, выше. Но опять же, это все, ну то есть не настолько критично. Мне кажется, здесь нужно смотреть на уровень жизни там той же там Украины, да, Израиля, Штатов. Я не могу сказать, что цены здесь вот не высокие. Чи справді у цьому місті дуже насичений ритм життя? Да, действительно, ритм очень большой. Причем день у там израильтянина, особенно тот, который проживает в Тель-Авиве, может совершенно спокойно начаться в 7 утра. И когда тебе назначают деловую встречу на 7 утра, не нужно удивляться, не нужно думать, что человек ошибся, потому что график очень плотный, он очень энергичный, поэтому они живут в таком ритме в режиме 24/7. Ну, також ще раз цей високий ритм життя Тель-Авів часто називають несплячим містом. Яка особливість нічного життя у Тель-Авіві? Вы знаете, особенности ночной жизни, здесь очень большое количество клубов. Клубов разнообразных. Ну, то есть, если ты на любишь музыку, смак. Условно... Что-что? На будь-який смак.
Да, если ты любишь там русскую музыку 90-х, то в Тель-Авиве ты обязательно найдешь ночной клуб с русской музыкой 90-х, и даже не сомневайтесь. Ну і хочемо перейти до того, як починають свій ранок у цьому містечку та чим, власне, заведено снідати. Израильтяне, они очень бережно и трепетно относятся вообще к культуре завтрака, потому что есть даже такой специфический термин, который называется «Israeli breakfast». А чем он отличается, да, от остальных кухонь мира и от остальных завтраков? Тем, что, во-первых, это качество и количество еды. Здесь завтрак, соответственно, то есть совершенно не можно сравнить с завтраком украинским, потому что это огромное изобилие различных видов явств, да, гастрономических. Здесь вы найдете наряду условно с мюслями, с овсянкой, да, с овсяной кашей, с тостом еще такие блюда, как яичница, как рыба, рыба на пару, рыба запеченная, различные виды сыров. И их такое огромное количество, что здесь, условно, если ты завтракаешь, то этот завтрак у тебя, тебе будет достаточно до самого ужина. На весь день вистачить і енергії, і запалу. Власне, які страви варто скуштувати, які, можливо, є якісь особливі традиційні страви, які вам вже вдалося скуштувати? Що можете порадити з цього приводу? Вы знаете, кухня очень вкусная, кухня очень полезная, она очень здоровая. Если говорить о традиционных блюдах, то, опять же, если мы говорим в контексте завтрака, то наша традиционная яичница, которую мы привыкли есть каждое утро, здесь называется шакшука. И рецепт ее, он немного другой. Ну, то есть это не наша стандартная глазунья, а это яичница, там, условно, которая плавает в томатном соке. Здесь очень там огромное количество томатной пасты, помидор, лука, там различных овощей, они туда добавляют грибы. В общем, все, что можно добавить вообще в целом яичницу, вот это все будет называться шакшука. А, конечно, это куда без хумуса, да, это тоже традиционное блюдо еврейской кухни. Хумусы, различные кунжутные пасты, а большое количество сиропов, различных сиропов, они здесь очень-очень вкусные. Зараз всі наші глядачі сковтнули слинку, і тепер давайте розкажемо про пам'ятки Тель-Авіва, які місця порадити передусім відвідати, на що звернути увагу. Тель-Авив, он действительно очень интересный, потому что очень много, знаете, вот он такой колоритный, эти с одной стороны маленькие улочки, с другой стороны это огромные магистрали, это айлоны, это небоскребы. Вот в центре Тель-Авива построили небоскреб, который называется Азриэли, это огромные высокоэтажные башни. Опять же, на любой вкус, если ты хочешь посмотреть какие-либо исторические достопримечательности, в Тель-Авиве они есть. А если хочешь, опять же, там, посмотреть с точки зрения бизнеса Тель-Авив, то очень много мест, где там можно там, деловые встречи провести, потому что он все-таки бизнесовый. Его называют второй столицей, потому что столица Израиля – Иерусалим, ну, немногие, кстати, об этом знают, а Тель-Авив – это как вторая столица. Тель-Авив курортный, очень красивые пляжи, они очень ухоженные, да, они очень чистые, хочешь покупаться – пожалуйста. Поэтому мест очень много на любой вкус. Ну, я думаю, що особисто мене дуже цікавить те, що Тель-Авів вважається модною столицею світу. Чи бували вже ви в бутиках? Що там такого можна побачити і прикупити? Ізраїльська мода, ну, я би сказала даже так, що це, мабуть, повне відсутствие моди. Тому що в Ізраїлі совершенно, то есть, нет какого-то одного направления, там, либо в одежде, да, либо в каких-то модных тенденциях. Здесь каждый одевается, как он хочет, и другие люди, они воспринимают это очень адекватно. То есть никто на тебя не посмотрит с каким-либо презрением, либо опаской, и скажет, о боже, как бы в чем ты одет. А здесь настолько вот чувствуется этот дух свободы, кстати, да, говоря, что там Америка страна свободы, я бы сказала, что Израиль это страна свободы. Поэтому если ты считаешь, что ты одет красиво и модно, значит ты действительно одет красиво и модно. Що ж, дякуємо вам за таку цікаву інформацію, дякуємо вам, що відповіли на всі наші запитання. Я ж нагадаю, що з міста Тель-Авів з нами була на прямому зв'язку Олена Новгородська, яка розповіла про основні особливості цього міста. Перший листопада 1993 року вважається днем народження Європейського Союзу. Напевно, найбільшого об'єднання, яке фактично має риси єдиної держави. Однак при цьому не скасовує суверенітет, національні особливості політики, економіки і законів кожної з країн-учасниць. Зараз потрапити до лав Європейського Союзу прагнуть всі розвинені країни, які мають на меті підвищити загальний рівень добробуту своїх громадян та зміцнення економіки країни загалом. А от про те, які переваги від членства України в ЄС бачать мешканці столиці, вирішила поцікавитись наша колега Олександра Литинська.
Відносини між Україною та Євросоюзом були започатковані майже чверть століття тому, в грудні 1991 року, коли Єврокомісія відзначила демократичний характер проведення всеукраїнського референдуму і офіційно визнала незалежність України. Відтак, взаємини між нашою державою та ЄС поступово розвивалися. Наприкінці лютого 2014 року, після подій Революції Гідності, коли український народ продемонстрував своє прагнення стати частиною європейської спільноти, Європарламент ухвалив резолюцію, в якій вперше йшлося про можливість для України стати повноправним членом ЄС. Ми ж напередодні дня народження Євросоюзу вирішили запитати в українців про переваги такого партнерства для обох сторін. Треба уявляти, що буде являти собою Євросоюз в цей час. Відповідно, Україна на той момент, коли ми зможемо вийти на такий рівень відносин, який буде передбачати членство. Теза про те, що Україна є європейською країною і її, ну, власне, європейська перспектива – це повернення в Європу. Це єдиний реальний шлях України як держави, як суспільства в 21 столітті. Інша справа, що він не дуже швидкий. Де факта, вона в Євросоюзі. Перед Європою відкриється перспектива познайомитися з нами поближе. В Європі вже є якийсь є конкретно високий рівень якості, якщо це якісь виробники чи взагалі. І ми можемо подивитися на них і взяти з них якийсь приклад. Просто пересування українців Європою. Європейське навчання, європейські роботи. Дай Бог, щоб отримали те, що людям дійсно потрібно. Скоріше всього, показати примір нашим гражданам, наскільки чоловік може бути захищений государством. Хліб. Все-таки у нас дуже хороші поля, і Херсонська область – це кормілиця. Отдих теж. Азовское море, Карпаты, и электричество им дадим. Так что, ну, думаю, нам есть тоже, что предложить Европе. Мне кажется, что Украина еще не готова к тому, ну, чтобы что-то предложить Европе. Украина, как аграрная держава, я думаю, это будет как открытые двери, новые возможности продавать нашу продукцию экологично чистую. Европа – хороший пример для Украины, и хотелось бы выйти все-таки. Украина – это центр Европы, а весь світ не знает про это. Кажу, що ви зараз опинилися в несприятливих умовах, маючи таку ситуацію з Росією. І я не думаю, що ви отримуєте від світу необхідну допомогу. Це проблема не лише України, це проблема світового масштабу. Вважаю, ми повинні підтримувати вас краще, ніж це відбувається зараз. Я люблю вас, люди. У вас чудові культурні традиції, багато на події історія. Я хочу, аби ви були щасливими та успішними, а не хвилювалися, що хтось біля ваших кордонів зазіхає на вашу незалежність. Безперечно, для переходу в майбутньому до якісно нового рівня відносин з ЄС наша країна повинна виконати всі необхідні умови, як то кажуть в народі, на хотіння є терпіння. Доброго ранку! За словами істориків, якщо вважати битви за Дніпро однією операцією, то її жертви перевищать найкривавішу битву під Сталінградом. Наразі відомо, що тоді у боях було задіяно близько 4 мільйонів людей. Лінія фронту ж становила майже 1400 кілометрів. А загальні втрати, якщо порахувати убитих, поранених та полонених, складають від 1 мільйона до 2 мільйонів 700 тисяч людей. Запеклі бої велися і на підступах до Києва на шосе Київ-Житомир із західного боку міста уздовж нинішнього проспекту Перемоги. Битви на вулицях Києва оточилися і вдень, і вночі. Особливо масштабними вони були в районі Борщагівки і Серцян. Подіям, які передували визволенню Києва від нацистських загарбників, присвячений і сьогоднішній випуск програми «Київські історії». Деталі у наступному сюжеті. 1943 рік. Київ вже тривалий час знаходиться під нацистською окупацією. Проте в місті вже з'являються перші ознаки того, що панування гітлерівців буде недовгим. Преса, яка виходила, нове українське слово, радіо. Радіотрансляційна була мережа дротового радіо. Приймачів нікого не було, були здані в 41-му все. І тому саме літо 43-го вже було таким передчуттям. Гітлерівці, що вже зазнали безповоротних втрат в людському чи матеріальному ресурсі, будь-що прагнуть закріпитися на лінії Дніпра і зупинити Червону армію. Дніпро для нього це останній такий рубіж, тому що і територія Західної
України, беремо правий, від правого берега. Він і так втратив на Донбасі дуже багато всього, що стосується ресурсу. Червона армія оволодіває кількома плацдармами на правому березі Дніпра. Для їх утримання використовує методи, що в ході війни зарекомендували себе далеко не найкращим чином. Відбулося так, що на ранок частина десантників, зорієнтувавшись на місцевості, зрозуміла, що вона знаходиться не на правому, а на лівому березі Дніпра. Частина десанту була висаджена прямо на воду і попадала в Дніпро. Поповнення особового складу пошматованих радянських частин здійснюється за рахунок місцевого населення. Таких юнаків було саме з ініціативи Ватутіна, коли він командував Воронежським фронтом, а з 20 жовтня першим українським, який брав Київ, мобілізовано близько 300 тисяч. Про події, що передували визволенню Києва від нацистських загарбників, розповість сьогоднішній випуск програми з циклу «Київські історії», що вийде в ефір о 22:25. А на годиннику маємо вже рівно 9-ї. Традиційно у цій порі наші колеги з СТН підготували свіжу добірку інформації. Тож ми з задоволенням передаємо слово нашій колезі Олександрі Роздорожній. Вона має чим вас дивувати та інформувати. Тож далі СТН. Моє вітання про головні події життя столиці та країни готові розповісти вам просто зараз і почнемо з подій на сході країни. У зоні АТО не припиняються обстріли. Минулої доби російсько-окупаційні війська 36 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Епіцентром протистояння став Маріупольський напрямок. Там зафіксували 17 провокацій. Укріплення наших військових поблизу Гранітного, Лебединського, Гнутового та Новотроїцького противник обстрілював з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. В опорних пунктах неподалік Степного, Широкіного та Красногорівки бойовики вели вогонь з мінометів, а в Березному – з озброєння БМП. На Луганському напрямку окупанти 9 разів порушували режим припинення вогню. В районах Нижньотеплого та Лопаскіного ворог використав проти сил антитерористичної операції гранатомети та стрілецьку зброю. А захисники Кримського опинились під вогнем мінометів та ствольної артилерії калібрів 120 та 122 мм. На Донецькому напрямку відбулось 10 обстрілів. У Луганському російсько-окупаційні війська застосували проти українських воїнів вогонь БМП. «Укроборонпром» презентував бойовий модуль «Вій». Над його розробкою спільно працювали київський бронетанковий завод та приватні підприємства. Такий модуль може встановлюватись на легку бронетехніку, що значно посилює вогневу міць машин. За словами гендиректора «Укроборонпрому» Романа Романова, озброєння виготовлено з вітчизняних комплектуючих. «Вій» призначений для ураження на дальності до 2 кілометрів живої сили противника, транспортних засобів, а також повітряних цілей на висотах до 1000 метрів. А завдяки впровадженню сучасних електронних систем робота модуля здійснюється дистанційно з можливістю використання тепловізійних прицілів. Однією з головних особливостей «Вію» є високий темп стрільби – 3000 пострілів за хвилину. А парламентський тиждень обіцяє бути плідним. Верховна Рада візьметься за банківську сферу, охорону здоров'я, завершить питання житлово-комунального господарства та спробує виправити ситуацію, що спричинила шквал обговорень. Йдеться про підвищення зарплатні депутатам. Півтора тижні тому нардепи практично вдвічі вирішили збільшити собі заробітну плату. Утім, рішення виправити ситуацію, переконує спікер Андрій Парубій, у народних обранців практично одностайне, а в парламенті вже зареєстрували проєкт постанови про скасування підвищення зарплат депутатам. Готується постанова сьогодні. За підписами голів фракцій, принаймні більшість голів фракцій зголосили, що вони будуть цю постанову підтримувати. Щоб завтра ми цей проєкт постанови змогли і розглянути на бюджетному комітеті. Я говорив з головою бюджетного комітету, вони готові це питання розглянути. І в цьому проєкті постанови буде пропозиція вилучити пункт 3 і 4, які стосуються, власне, заробітної плати.
Фінансування столичної цільової програми «Турбота» збільшили вдвічі. Додаткові гроші спрямують на виплати сім'ям загиблих в АТО, оздоровлення дітей-інвалідів та закупівлю спецавто для перевезення хворих. Так, у 10-ро до 25 тисяч гривень збільшили щорічну допомогу сім'ям киян загиблих в АТО. Ще 280 мільйонів гривень виділили на придбання житла, в якому в тому числі і ветеранам АТО. Крім того, міська влада закупила 10 спецавтомобілів для перевезення людей з порушеннями опорно-рухового апарату. Гроші ще на таку ж кількість машин депутати виділили на останній сесії минулого тижня. А щоб мешканці столиці платили менше за комунальні послуги, передбачили гроші на встановлення у всіх будинках приладів обліку тепла. Ми продовжуємо встановлювати домові лічильники тепла, які дозволять економити на оплаті близько 20-30%. На сьогодні такими обліками тепла обладнані більше ніж 90% житлових будинків, і тільки в цьому році на цю роботу було заплановано витрачається близько 80 мільйонів гривень. Понад 200 ліфтових крадіжок зафіксували столичні правоохоронці від початку року. Потерпають від цього переважно жителі похилого віку, мами з дитячими візочками, інваліди. Крадуть заради кольорового металу, комплектуючи, здають до пунктів збору брухту. Такий заробіток підпадає під статтю Кримінального кодексу, однак пункти збору металу поліція перевіряти повноважень не має. Аби попередити крадіжку цінного ліфтового обладнання, в КМДА пропонують встановлювати сигналізації, щоб заразом оберегти ще одну жертву масових викрадень – теплолічильники. Ціна питання – плюс 5 гривень за місяць до комуналки. А щоб вирішити проблему із заміною зношених підйомників, у мерії обмірковують програму співфінансування з мешканцями. В цьому році буде замінено більше ніж 100 ліфтів, але це капля в морі. Якщо говорити про загальний технічний стан ліфтового господарства, то 9 тисяч ліфтів сьогодні мають ресурс експлуатації, який більше, ніж нормативний. У нас от 7 будинків, де ми встановили разом з Державною службою охорони, зараз це поліція охорони, обладнання і відповідні датчики, і люди в цих будинках сплачують абонплату за цю охорону. На вулицях столиці незабаром з'явиться нова спецтехніка. Міська влада планує закупити 9 машин для обслуговування та ремонту тепломереж. Перше авто-ескаватор вже допомагатиме працівникам Київжитлоспецексплуатації. Також для цього підприємства планують купити 2 вантажівки. Загалом до кінця року мають придбати ще 5 протиаварійних авто, 2 ескаватори, кран та лабораторію для визначення теплових втрат у мережах. На оновлення автопарку цьогоріч міська влада виділила 40 мільйонів. Мы занимаемся обслуживанием нежилого фонда города и, соответственно, теплосетями, которые подведены к этим зданиям. Так как у нас сети находятся в состоянии изношенности 60-70% и более, и сейчас только начали какие-то работы по их замене, постоянные порывы, поэтому трактор планируется использовать для разрытия аварийных и плановых по ремонту тепловых сетей. После, скажем, десятков лет, когда техника новая не куплялась для господарства, мы саме начали это делать, потому что те механизмы, ті ескаватори, ті автомобілі, яким вже 10-15 років, їх фактично більше треба ремонтувати, аніж експлуатувати. У Дніпровському районі столиці з'явилось місце для закоханих. Арку кохання відкрили в оновленому сквері на Праській 4. Символічно між двома рахсами. Металева конструкція заввишки кілька метрів має стати місцем для фотосесії молодят, сподіваються зеленбудівці. Адже це досить близько до Дніпровського та Дарницького рахсів. Зараз арку прикрасили невибагливими до погодних умов хризантемами, а вже навесні вплетуть інші квіти відповідно до пори року. Мы побоялись высаживать такие растения, как клематис, лимонник и троянду шиповниковую. Эти все растения, они плетущиеся. То есть идея заключается в том, чтобы заплести эту арку в эти три растения. Они в разное время цветут, то бишь будут радовать глаз в разное время. То есть одна в июле, другая в августе, третья еще позже. Капитальный ремонт не проводился, проводилось только оновление скверу. Было облаштовано 200 метров газону, высажено туи, елевец, облаштовано альпийские гирки, выровнено ландшафт и облаштовано газон.
Подбати про екологію міста може кожен, зокрема, здавати на переробку поліетиленові пакети. Це можна робити вже від сьогодні у спеціальних пунктах, повідомляє «Київміськвторресурси» на своїй сторінці у Фейсбуці. В зелених офіційних кіосках прийматимуть кольорові, білі та прозорі пакети з ручками, без ручок, типу маєчка, у яких продають їжу, одяг та інші побутові речі. Зазначається, що пакети мити не потрібно, головне, щоб там не було залишків їжі. Ціна за кілограм – 1,5 гривні. А працівникам соціальної сфери дякували за нелегку, але таку важливу роботу. У кінотеатрі «Жовтень» професіоналів своєї справи нагородили почесними грамотами київського міського голови. Усім робітникам видали премію, а після урочистостей продемонстрували кінофільм. День соціального працівника традиційно відзначають у першу неділю листопада. Напередодні Дня соціального працівника ми вітаємо сьогодні наших співробітників мережі центрів соціальної допомоги для дітей, сімей і молоді. Сьогодні надзвичайно важливо цим людям, які перші йдуть до тих, хто переживає зараз складні часи, чия сім'я знаходиться у складних життєвих обставинах, де є сімейна трагедія, вони перші приходять, надають допомогу. І нам надзвичайно важливо підтримати їх у своїй роботі і сьогодні нагородити тих, хто досяг більших успіхів, і, звичайно, надихнути тих, хто лише нещодавно почав працювати. Євробачення 2017 збере в українській столиці рекордну кількість учасників – 43 країни. Про це повідомляється на сайті пісенного конкурсу. Російська Федерація, яка раніше ставила під питання свою участь у Євробаченні, також подала заявку на виступ. Цього року список країн-учасниць включає Румунію і Португалію, які були відсутні в 2016 році. Також втретє візьме участь Австралія. Проте будуть відсутні Боснія і Герцеговина. Очікується, що Євробачення відбудеться в міжнародному виставковому центрі на лівому березі Києва. Півфінали міжнародного пісенного змагання пройдуть 9 і 11 травня, а фінал – 13 травня наступного року. Такі новини маємо на цю годину. Наступний випуск СТН не пропустіть рівно о 13-й. Ну а ранок по-київськи з вами продовжать наші, як завжди, бадьорі та веселі Андрій та Катя. Тож, залюбки передаю вам слово. Дякуємо тобі, Саша, за твою, як завжди, свіжу та актуальну добірку новин, за те, що обрала нашу компанію для сьогоднішнього ранку, для того, щоб прокидатися і дивувати наших глядачів новою інформацією. Ми чекатимемо тебе вже завтра. От, і гарних новин тобі сьогодні на 13-ту годину. Ну, я в свою чергу бажаю вам та усім нашим телеглядачам лише гарного та вдалого дня. До завершення. Ну, а нас до завершення нашого ефіру залишається вже не так багато часу. Втім, наостанок ми приберегли ще безліч цікавої інформації, якою зможемо вас здивувати. Отож, далі поговоримо про таке. Чекатимемо на включення нашого журналіста Андрія Нєшина, адже він повідомить про те, що сьогодні в столиці відбудеться публічне обговорення концепції розвитку велоінфраструктури міста Києва. Тож, він повідомить усі подробиці, де й коли це відбудеться. І завершувати наш ефір будемо мистецько, адже до нашої студії ми запросили письменника, кіносценариста, майстра оповідань Василя Трубая, який поділиться з нами своєю творчістю, а також вам принесе подарунок. Отож, обов'язково дочекайтесь на його появу у нашій студії. Незважаючи на стрімкий розвиток транспортних засобів протягом останніх десятиліть, появу швидкісних суперкарів, електромобілів, потягів все більше і більше жителів планети віддають перевагу двоколесному другу, знайомому з кожного з дитинства, велосипеду. Статистика вражає цифрами. Сьогодні у світі наліщується понад мільярд велосипедів, а Данія та Нідерланди стали найвелосипеднішими країнами. Втім, не залишилась позаду і наша столиця, де цей транспортний засіб останнім часом теж користується неабиякою популярністю. Тому сьогодні у столиці відбудеться публічне обговорення концепції розвитку велоінфраструктури. Детальніше про це нам розповість наш журналіст Андрій Нєшин. Андрію, привіт, і ще раз тобі розповідай, які основні теми будуть підіймати та в якому форматі буде проходити захід. Так, вітаю, студія, доброго ранку, глядачі. Дійсно, хочу повідомити, що сьогодні в департаменті містобудування та архітектури КМДА за адресою Хрещатик 32 буде публічне обговорення концепції розвитку велоінфраструктури, як вже було зазначено. Мені відомо, що початок вже о 18:30, вхід для всіх вільний, а от більш детально я попрошу розповісти координатора проєкту концепції розвитку велоінфраструктури в місті Києві Вадима Денисенка. Прошу. Доброго ранку, доброго пане ранку. Вадиме. Доброго ранку, шановні кияни. Я з радістю запрошую вас долучитися до обговорення концепції розвитку велосипедної інфраструктури міста Києва. От, по принципу, що, де, коли. Що таке концепція? Це
стратегічний київський документ, який допоможе нам, допоможе місту побудувати якісну і хорошу велосипедну інфраструктуру із правильною моделлю її управління, обслуговування, контролю якості. Також цей документ буде включати певні інженерні можливі рішення для провезення людей через перехрестя, проходження поворотів та таке інше. Власне, де? Департамент містобудування та архітектури, Хрещатик 32, 1 листопада, тобто сьогодні, о 18:30. Вхід вільний абсолютно для всіх. Тобто кожен, хто не байдужий до розвитку велосипедного транспорту в місті, приходьте. Коли сьогодні? Дякуємо вам. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш журналіст Андрій Нєшин, який розповів про те, що сьогодні у столиці відбудеться публічне обговорення концепції розвитку велоінфраструктури. Ми ж пропонуємо вам залишатися у нашій компанії, тому що завершувати будемо мистецько. У нашій студії з'явиться Василь Трубай, кіносценарист, який розкаже нам цікаві факти. Тож залишайтеся з нами, далеко не відходьте. Ми повернемось буквально за лічені хвилини. Дякуємо, що залишаєтеся разом з нами. Це «Ранок по-київськи» і ми продовжуємо. Його називають майстром оповідання, твори якого захопили багатьох своєю пронизливістю, різноманітністю та оригінальністю сюжету. Він став володарем гран-прі першого всеукраїнського літературного конкурсу «Коронація слова», а також лауреатом літературної премії імені Григорія Косинки. За його оповіданнями було знято фільм «Вперед за скарбами гетьмана» та «Посилка для Маргарет Тетчер». Твори письменника перекладалися англійською, німецькою, чеською, сербською, білоруською. Руською мовами. Отож, зустрічайте в нашій студії український кіносценарист, драматург, письменник Василь Трубай. Доброго ранку. Раді вітати вас в нашій студії. Власне, бачимо, що ви прийшли до нас не з пустими руками. У нас є подарунок для наших глядачів. Це ваша книжка оповідань «Кінець світу». І вони зможуть його сьогодні отримати, цей подарунок, за відповідь на наступне питання. Мені треба задати питання їм, так? От хай мені глядачі скажуть, якщо вони цікавляться моєю творчістю, який фільм був знятим перший? «Посилка для Маргарет Тетчер» чи «Вперед за скарбами гетьмана»? Ось таке от запитання. Що ж, телефонуйте, не боріться, адже часу залишається не зовсім багато. Також ви бачите номери телефонів на вашому екрані. Отож, ми будемо чекати ваших дзвінків і ваших відповідей, а тим часом продовжимо нашу розмову із нашим гостем. Що ж, пане Василю, насамперед хочеться запитати вас про те, з чого ж все-таки почалась ваша творчість? Моя творчість... Моя творчість почалася із брати приклад із мого старшого брата. Мій старший брат почав писати, а мене брала заздрість. Я думаю, я теж зумію. І почав писати. Тобто це вас надихнуло, ви взяли такий приклад? Так, брата. Мій старший брат, він відомий критик в Україні, так що запрошуйте його на передачу. Так, виходить, що ви почали писати і тепер, коли брат став критиком, як він реагує на ваші твори? Жоден мій твір не виходить без прочитання першого мого брата Михайла Карасьова. Тобто спочатку він? Обов'язково спочатку він і всі його зауваження я беру до уваги, і твори мої стають кращими. Який був ваш перший твір, який ви написали? Перший твір я написав «Грушки». Я взагалі дуже пізно почав писати, десь вже в 32 роки. Я ходив в море, там було багато вражень, вони накоплювалися в мені. А вже десь після 30 я почав писати. І перший твір був «Грушки», і він мені такий хороший, що я його переношу з книжки в книжку тепер. Тобто він як став вже таким... Це малесенька така новелка про діда старого, якого мені було шкода, якого я не любив, який продавав грушки. Але там характер дуже міцний, міцний характер. Малесенька, на півтори сторінки новелка. Власне, всі ваші оповіданнячка, вони – це такі життєві історії, чи все ж це вигадана така казкова? Це все вигадане. Що оповідання, що мої сценарії до кіно – це все вигадка. Там нема нічого такого. Ну, це може бути тільки поштовх із життя. Я не люблю
не люблю літературу, взагалі мистецтво, яке передає те, що бачимо. Я люблю мистецтво, яке іде через, через людину, і вона, яку свою туди вносить душу, сам письменник, чи, чи художник, чи хто. Я не люблю Шишкіна, я люблю Сальвадора Далі. А звідки тоді черпаєте натхнення? Звідки берете ці образи? А Бог його знає, звідки зберуться. Але якась обов'язково щось вражає. І ти задумуєшся, і потім ходиш. Якщо воно знову вертається до тебе, ти починаєш розуміти, що тут треба щось робити. І, до речі, у нас є вже дзвіночок. Що ж, доброго вам ранку. Добрий ранок, студія. У мене є відповідь. Ну, не зовсім впевнена, що вона вірна, але мені здається, що перший твір пана Василя «Вперед за скарбами гетьмана». Дякую. Це правильна відповідь? Це відповідь неправильна. На жаль, це відповідь неправильна. Але це погано, що я сказав. Тепер наступний глядач буде тепер знати, яка правильна. Відповідь. Ну, все одно, я думаю, що ми дочекаємо. Але цій людині, яка подзвонила, ми подаруємо книжечку теж. Так що ви приходьте до нас. Ми підпишемо з автографом і залишимо її у нас на каналі. Тому обов'язково залишайтеся на зв'язочку. Наші редактори скажуть, як ви зможете забрати свій подарунок. Ну, а ми ж хочемо повернутися вже до нашої розмови. Також хотілося запитати вас про образи у ваших оповіданнях. Як створюєте ці образи? Це видумані ж персонажі? Чи, можливо, у вас переплітаються якісь люди з певного вашого життя? Можливо, друзі, знайомі? Нема, все видумане. Все повністю? Все видумане. Я не фотограф, я не пишу так. У мене все придумано, все видумано, і всі мої твори – це казки. Коли ви сідаєте для дорослих. А ви вже знаєте, про що будете писати? Чи все обов'язково народжується? Ні, я знаю. Я не вірю тим письменникам, які кажуть, що я сідаю, беру ручку, і воно з'являється. Може, в них і з'являється. Я обов'язково знаю, що я хочу сказати людям. І обов'язково знаю, чим воно закінчиться, моя розповідь. Далі вже при написанні воно може вести в будь-які сторони і може навіть бути не так, як я сподівався. Але я знаю, що я хочу сказати. Якщо я пишу «Танг», це книжечка моя, яка, ну, я такі маленькі книжечки роблю, бо дорого дуже великі. Зараз же ж не письменнику платять, зараз письменник платить, щоб видати книжку. То це таке дуже дешево і зручно, і мені є що подарувати. То коли я бачу, що Росія насаджує сюди свою мову і свої звичаї, і це небезпечно, то тоді з'являється танк. Про чоловіка, який купив хемородну рослину на базарі. Ми зараз повернемось, пане. Повернемося. Є дзвіночок у нас знову. Що ж, доброго ранку вам. Алло, доброго ранку. Представтесь, будь ласка. Доброго ранку. У мене є відповідь. Будь ласка. Це посилка для Маргарет Тетчер. Ну, це вже правильно. Це вже правильна відповідь. Ми вітаємо вас, дякуємо, що зателефонували. А хто скаже, за як який сценарій я отримав премію коронації слова. Ось. Ще є одне запитання, тож не зволікайте, телефонуйте. Можливо, вам ще вдасться виграти одну із книжок нашого гостя. Ми повертаємося до вашого оповідання «Танг». То все ж таки, про що воно? Звідки взялася ця така рослина і звідки взялася така назва? Чи дійсно вона існує, ця рослина? Танг англійською мовою – це язик. Чоловік купив в якогось академіка з Росії на базарі на Володимирському ринку танг. Рослинку таку, дуже гарну, яка всього допомагає. Він приніс її жінці додому, і що потім трапилося і з усім цим, тут написано. Чим вона була для нас корисна або навпаки? Так, то треба читати. Також от, в основному, от, про що ви пишете усі ваші оповідання? Тобто є у вас певний якийсь стиль от, у письменників і певний напрямок і стиль? От, який він у Василя Трубая? У мене вся творчість, вона на підтекстах, вона не пряма. Вона якісь там є обов'язково образи, які
натякають, про що йде мова. Цебто, ну я вже сказав, це не фотографії, це видумані речі, образні і з підтекстом. Але зазвичай ви в своїх оповіданнях ось в такій досить легкій, грайливій, казковій формі намагаєтеся донести досить такі важливі речі. Я про це і кажу. Да. Як це відбувається? Як, чи легко читачеві пізнати той... Да, от читачеві іноді важко розібратися, якщо немає підказки, про що це. Іноді важко. Ось «Ріка», наприклад, така книжечка в мене, це новела «Ріка». От всі кажуть, що такого не буває. У мене пливуть по ріці люди і грибуть проти течі, тікаючи від водоспаду, який там десь гуде. І потім герой наш, обірвавши руки, об ці весла, кидає їх. І тече, і пливе за течією. І потім потрапляє водоспад, а після водоспаду знову ріка. Дехто не розуміє, про що це, розумієте? А це про наше життя. Ми грибимо, а нашо? Що ж, ми дякуємо такий вам. Такий філософський зміст. Власне, так. Дякуємо вам, що відповіли на усі наші запитання. Ж нагадаю, що до нашої студії завітав український кіносценарист, драматург, письменник Василь Труба, який поділився з нами своєю творчістю. Ну і, власне, ось на такій творчій ноті ми будемо завершувати наш жвавий ефір вівторка. Дякуємо, що цей день розпочинали у нашій помаранчевій компанії. Сподіваємось, що ваше пробудження сьогодні було вдалим, пізнавальним та веселим. І за допомогою нашої програми ви отримали лише приємні емоції. А навіть якщо вам не вдалося подивитися наш прямий ефір, ви завжди зможете переглянути найцікавіші, найяскравіші моменти у нашій сторінці, на нашій сторінці у мережі Фейсбуку. Тож з нетерпінням чекаємо на ваші вподобайки, а також на зустріч завтра рівно о 7 ранку. Обіцяємо, буде весело та інформаційно. Це був ваш ранок по-київськи. Побачимось!